Правильний початок ранку – запорука хорошого та піднесеного настрою на увесь день. У цьому вам допоможе наша команда. І сьогодні ми говоритимемо про знесення МАФів, допомогу малозахищеним містянам та сервіс секретних подорожей. Наприкінці разом з солістом гурту «Авіатор» Дмитром Тородіком говоритимемо про сучасний український театр та роботу музики у театрі. Сюжетів наших журналістів дізнаєтеся про рецепт фрітати, літературний Київ та місця для спорту у столиці. Під час прямих включень Юлії Герасько вона розкаже про додаток для смартфонів, презентацію книги Шолома Алейхема та відкриття премії «Золота дзига». Далі ж передаємо слово нашій колезі Олександрі Роздорожній. Що ж, розпочинаємо наш ефір, наповнений тільки свіжими емоціями. Доброго і бадьорого ранку. Бажаю вам команда СТН. Про важливі події цього ранку розповімо просто зараз. Ситуація у зоні АТО дещо стабілізувалась, зазначають у штабі. Минулої доби і до 6-ї вечора російські найманці здійснили 8 провокацій, більшість на Приморському напрямку. Мінометами 82-го калібру обстрілювали Красногорівку, а з БМП, протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї гатили поблизу Водяного, Павлополя та Широкиного. На Донецькому напрямку позиції поруч населеного пункту Луганське ворог обстрілював з автоматичних гранатометів та стрілецької зброї. Незважаючи на збройні провокації підрозділів російсько-окупаційних військ, українські захисники суворо дотримувались режиму тиші і вогонь у відповідь не відкривали. Міжнародний суд у Гаазі виніс проміжне рішення у справі за позовом України проти Російської Федерації. Росію зобов'язали припинити утиски кримсько-татарської спільноти, відновити діяльність Меджлісу і забезпечити доступність освіти українською мовою. Це рішення надзвичайно важливе, адже, як зазначила перший заступник віце-спікера парламенту Ірина Геращенко, це перший судовий вердикт, яким визнані безчинства Росії у Криму. Водночас суд ООН не визначив додаткових заходів щодо Росії за конвенцією з фінансування тероризму, як просила Україна. Утім, у вітчизняному МЗС заспокоюють. За словами заступниці міністра закордонних справ Олени Зеркаль, з огляду на те, що це перше рішення суду щодо цієї конвенції, ми маємо дуже конструктивний підхід, адже суд визнав логіку України у підходах до застосування конвенції. І в Україні є достатньо розуміння, які саме докази треба представити на стадії слухань по суті. Адже це рішення, ще раз підкреслимо, проміжне. Прокоментував рішення Міжнародного суду і президент України Петро Порошенко. Він саме перебував з робочим візитом у Великобританії. Гаазький проміжний вердикт президент сприйняв схвально. Я думаю, що це дуже багатообіцяюче сьогодні рішення в Гаазі, коли обидва судових позови судом було визнана юрисдикція International Court of Justice в Гаазі для обох позовів України. І ми впевнені в тому, що сьогодні ми на правильному шляху. На думку деяких експертів з питань міжнародного права, Україна побачила свої слабкі місця і має насамперед посилити команду юристів та зібрати більше доказів, які свідчать про те, що Росія не просто фінансувала незаконні збройні формування і надсилала свою зброю та найманців, а мала на меті завдати шкоди Україні. Завдяки цьому рішенню Україна добилась двох ключових цілей для себе. Перше, суд прима фація, тобто попередня, визнав свою юрисдикцію за даним позовом, тобто Росії не вдалося довести відсутність юрисдикції суду. І друге, що дуже важливо, щоб Україна правильно використалась, ми побачили наші слабкі місця. Тепер нам треба посилювати команду наших юристів, зокрема за рахунок міжнародних юридичних компаній, які мають досвід участі в такого роду судових процесах на рівні Міжнародного суду ООН. І друге, нам треба збирати докази, факти, свідчення очевидців, які би підкріпили нашу позицію. Отримувати закордонні паспорти українці мають швидко та без черг. На цьому під час засідання уряду наголосив Володимир Гройсман. Прем'єр-міністр закликав міграційні служби докласти усіх зусиль, аби не допустити черг при оформленні біометричних паспортів громадян для подорожей України ЄС. Глава уряду також запропонував організувати представництва прикордонної служби, консульств, посольств у пунктах перетину кордону, а також зібрати міжвідомчі групи на кордонах для опрацювання технічних питань, які потрібно буде врегулювати після запровадження безвізового режиму з Євросоюзом.
Ми багато зробили для того, щоб цю систему децентралізувати, передати багато повноважень на місця. Паспортист – це має бути людина, чи та людина, яка надає адміністративну послугу, перше вічливо, і дуже швидко потрібно це робити, щоб нікого не виникало жодної негативної реакції на отримання цих послуг. В Україні через негоду з неструмленими залишаються близько 500 населених пунктів у Дніпропетровській, Харківській, Полтавській, Запорізькій та Херсонській областях. Мокрий сніг та шквальний вітер повалили 2,5 тисячі дерев. Про це інформує прес-служба ДСНС. Загалом до проведення робіт з усунення наслідків негоди залучено більше 870 одиниць техніки та понад 2700 осіб. За прогнозами Укргідрометцентру, протягом тижня до 22 квітня у південних, східних та більшості центральних областей очікується значне погіршення погодних умов, різке зниження температури, дощ з мокрим снігом, місцями сильні опади, а також різкі пориви вітру. Через суттєве похолодання графік проведення гідравлічних випробувань тепломереж у Києві перенесли на тиждень. Міська влада провела переговори з теплопостачальними організаціями і відкоригувала дати відключення води. Тож киянам уже поступово відновлюють гаряче водопостачання. А от опалювання помешкань не будуть. Це недосільно як із технічної, так і з економічної точки зору. Система опалення в місті Києві, вона найбільша в Європі. І щоб для того, щоб запустити, нам потрібно декілька днів для того, щоб запустити цю систему, і декілька днів, щоб цю систему вимкнути. Тобто технічно ми можемо це зробити, але почнеться опалення, коли цей холодний фронт пройде. Враховуючи похолодання, просто переносимо термін випробувань гідравлічних, що дозволить не відключати зараз гарячу воду масово, і таким чином до теплої погоди почекаємо. Вибух на нафтобазі стався напередодні у Вишневому під Києвом, саме коли заповнювали дизельним пальним автоцистерну, що перевозить пальне. Постраждав заправник, співробітник нафтобази, який на момент вибуху був зверху на цистерні. Він дістав опіки рук і зараз перебуває у лікарні. До пожежі розрив цистерни не призвів. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки при виконанні робіт із підвищеною небезпекою». Готовність 90%. На київському велотреку завершуються останні ремонтні роботи. Поки що тут працюють з бетонною основою віражів. Днями почнуть влаштовувати верхній полімерний шар велополотна. Загальна довжина доріжки майже 286 метрів. Саме таке покриття дозволить приймати змагання не лише міського, але і державного та навіть світового рівня. Перша професійна боротьба відбудеться за кілька днів після відкриття. Нині також тривають роботи у сквері імені Гончара, що поблизу циклодрому. Там оновлять зелені насадження, а під ним капітально ремонтують тепломагістраль. Більше того, під час реконструкції велотрека замінили усі підземні комунікації прилеглої місцини. Відкритий велотрек для киян та гостей міста мають вже 20 травня. Проложені нові сіті, порядка 20 мільйонів гривень. Це і водопровод, і каналізація, і отоплення. Тут раніше труба йшла, отоплювалася вот ці всі дома відкритим способом. Не под землей, а над землей. Ну, представьте, какие это были тепловые потери. А все это ложилось на карманчик тех людей, которые в этих домах живут. Найкращий велотрек в Украине, він надсучасний, ви бачите, і по обладнанню, тут є і відеоспостереження, і Wi-Fi, і кафе, і сквер. Тобто ми підійшли до цього об'єкту комплексно. Тут зроблено не тільки полотно, а зроблена і велошкола. До уваги водіїв, сьогодні з 9 до 17 години буде перекрито рух на вулиці Малопідвальні. На ділянці від вулиці Патрожинського до провулку Шевченка ремонтуватимуть асфальтобетонне покриття. Також у зв'язку з ремонтом деформаційних швів до 6 вечора буде частково обмежено рух транспорту на мосту через Русанівський канал. Тож у Київавтодорі просять водіїв за можливості обирати інші маршрути руху. Тихі сеанси для найменших. У столиці поширюється практика «Сінема» для малюків. Першим таку ідею втілив у життя столичний «Жовтень». Далі для мам з малятками свої двері відкрив кінотеатр «Флоренція». Кінозала облаштована усім необхідним. Тут є і пеленальний стіл, і мікрохвильова піч, та ігрова територія, де малеча перед сеансом може погратися та знайти собі нових друзів. Взагалі, вперше такі кінопокази з'явилися у Канаді. Вони одразу набули шаленої популярності, одразу поширилися Європою і от нарешті в Україні.
мами також є люди, і вони хочуть дивитись фільми, і ходити на звичайні сеанси з дітьми дуже тяжко, так як там гучний звук і темно, і діти буває лякаються. Щоб було зручно саме нашим маленьким, самим глядачам, щоб вони так не боялись, звісно, в залі не є світло, і звук трошки приглушений, щоб вони не лякались цього. Ну і щоб могли там щось гратись, там же, я кажу, є килимочок для цих ігор, тому ці умови зроблені, саме вони так і називаються, тихі сеанси, тому що звук тихіше, але вони ще й світлі сеанси. На цьому в мене все. Наступну добірку не пропустіть вже о 8:00. Надалі порцію цікавої інформації та гарного настрою для вас підготували Денис та Катя. Доброго ранку, Сашо. Привіт, Саша. Привіт. Справді, є у нас в запасі ще дуже багато всього цікавого. Розкажемо і про милих тваринок, і зіркові новини, і різні сюжети наші журналісти підготували. Зокрема, де можна зайнятися спортом у столиці просто неба. Як дрон нападає на людину, також розкажемо. Серйозно, абсолютно серйозно. Тому є чим поділитися, що зараз будемо й робити. Дякуємо тобі, чекаємо вже менше ніж за годину. Що обіцяю не затримуватись, о 8:00 побачимось. Побачимось. Що ж, починаємо наш ранок по-київськи. Отже, в мережі набирає популярність відео, у котрому ти так дивишся на мене, просто ти очікувала запитання, я так розумію. Ні, Катерино, у мене інформація. Відео, у котрому гусак канадської породи нападає на американського поліцейського і навіть збиває його з ніг. Курйозний інцидент стався в місті Кларксвілл, штат Індіана. Поліцейський на прізвище Холл повертався додому через те, що забув там ключі. На одному з тротуарів на нього напав несподівано гусак. На щастя, поліцейському вдалося втекти від птаха. Швидше за все, у гусака поруч було гніздо і він його захищав. Ось так. Йдеш собі спокійно додому, поліцейський, ти серйозний, серйозна людина, серйозно, чи хтось на тебе нападає гусак. Гусаки – це дуже страшні створіння. Я їх боюсь так само, як і поліцейський, я думаю, тепер. Знаєш, я колись, ну, не повертала, я поверталася додому, але не... не такою от галявинкою, а я просто проходила повз і йшла до бабусі в гості. І вони були за парканом, гусаки. І я вирішила їх погодувати, тому що вони не доставали траву, я вирішила їх погодувати. Так він мене вкусив за пальці. Погодувати вирішила. Більше ніколи, ніколи не годую гусаків. Я думаю, що він напав на нього, на поліцейського, через те, що він канадієць. Тож Канада і Америка, вони ж трошки, не знаю... Конфліктують. Конфліктують, так, це за Канаду. Як вони так не щеплять, так що, о, господи, не люблю я цих створінь взагалі. Гуси – це не дуже добрі створіння. Я теж маю добірочку новин про милих твариночок. І тут ми говоритимемо сьогодні про спорт. Ось так. Скоро літо, і сезон схуднення до пляжного сезону оголошується відкритим. І от цікаві методи, завдяки яким можна схуднути, скинути зайву вагу. До речі, ці способи можна підчерпнути і у друзів наших менших. Отже, якщо ви вирішили займатися з тренером у тренажерному залі, то придивіться до нього пильніше, щоб він не був ось таким, як цей парнокопитний. Здається, що тренер робить те, що подобається йому, і не зважає на потреби клієнта. Це я такий вигляд маю у спортзалі. Давай, давай, роби, роби. Ось так все. Все справді таке є. Далі йдемо. Або ж іще можна поганяти м'яча. Ось цей чотирилапий футболіст своїм ентузіазмом просто дивує. Здається, це професійний футболіст. Так хвацько він веде м'яч. Я думаю, футболістам з «Динамо» Київ є чим повчитися, особливо з огляду на останні результати команди. А я думаю, що вони, коли переглядали це відео, ви впізнали, яка в нього цифра на панцирі? Це хтось з наших. Артему Мілаську привіт називається. Що ж, майте на увазі, що сам факт того, що ви взяли м'яч до рук, не допоможе вам покращити свою фізичну форму. Який би милий вигляд при цьому ви не мали. Іноді, до речі, у спортзалах зустрічаються такі дівчата, як ось ця пандочка. Вони дуже милі і просто гойдаються на м'яч. І знову ж таки, вона мені нагадує наших футболістів. Ні, піти забувати. Та ні, піду погуляю з ним з м'ячем. Все нормально, все правильно. Далі йдемо. Ці герої відео винайшли свій вид спорту. Опануй гамак називається. Словом, неважливо, як ви намагаєтеся зробити свої форми кращими, робіть це активно, адже під лежачий камінь вода не тече. Я думаю, що так точно можна схуднути, якщо гойдатися. Я сумніваюся, якщо чесно. Ні, ну чому? Треба... Розчарував? Ні, ну чому? Я так збиралася провести свої. Ось який спорт обрала Катерина. Ось який спорт. Пам'ятаєте, 9 кроків до літа вона казала, що я обрала спорт ось так. Я вже бачу Катю вдома, яка так гойдається. Я худну. Я саме так збиралася вихідні провести. Я худну.
так. Поцілунки і обійми теж допомагають схуднути. Так, між іншим, кажуть вчені. От тільки хто із цих двох героїв відео намагається привести своє тіло до ладу, догадатися важко. І на сам кінець пам'ятайте, що не ідеальна фігура – це не страшно, адже кожен із нас особливий, а от щасливим можна бути, не зважаючи на такі, ну, такі маленькі дрібнички. Мені сподобалось, бачиш, як він лапою так, не варто. Так, він зараз лапою знову, я так розумію, чіпатиме її обличчя, так, не варто. Ні. Оце добре, мені здається. Отак от правильно, так треба реагувати. Добрий Денис. Я люблю поцілунки, все нормально. Йдемо далі. Денисе, зізнавайся, як давно ти був у Карпатах? О, у Карпатах, самих Карпатах був, у горах давно. У Львові був рік тому, так. А от у Карпатах десь років 5 тому, напевно, так. Просто зараз хочеш поїхати? Поїхали. Маю для тебе сенсаційну новину. Тому що Google запустив віртуальний тур унікальними дерев'яними церквами Карпатського регіону, внесеними до світової спадщини ЮНЕСКО. Компанія оцифрувала зображення 8 дерев'яних церков і створила спеціальний сайт, де можна дізнатися більше про кожен з храмів, прокласти до них 3D-маршрути та за допомогою голосового супроводу дізнатися цікаві факти про старовинні церкви. Поринувши таким чином в атмосферу минулих століть завдяки технології віртуальної реальності. Слухай, ну це дуже круто, мені здається. Класно було б зробити ще й в нашому місті таку ініціативу. Пам'ятаєш, ми з тобою говорили про те, що оцифровують картини знаменитих художників для того, щоб можна було навіть собі заставку ставити на телефон, на комп'ютер і таким чином насолоджуватися мистецтвом. Я думаю, теж дуже гарна ідея. Було б круто ще до Євробачення, можливо, ну це можливо подача нашим айтішникам, не знаю. Можливо, і не встигнуть зробити до Євробачення таку штуку, якщо щось на кшталт такого, який Google зробив про пам'ятки нашого міста. Бо я думаю, в принципі, туристам буде цікаво дізнатися історію пам'ятника Богдана Зиновія Хмельницького і так далі, тому подібне. Так. Тому ось такий вам. Знову ж таки, бачите, даруємо вам безкоштовні ідеї. І, до речі, якщо вирушити у віртуальні Карпати можна коли завгодно, то мистецькі події, які проходитимуть у столиці вже сьогодні, ми пропонуємо вам добірочку переглянути просто зараз. Киян та гостей столиці запрошують сьогодні на найромантичнішу програму, у якій прозвучать твори видатних світових композиторів Чайковського, Сібеліуса, Вівальді та багатьох інших. Оцінити красу звукових образів класичної музики допоможе національний ансамбль солістів «Київська камерата». А чарівним доповненням музичного вечора стане художня водна анімація у виконанні Ангеліни Золотої. Поринути у чарівний світ музики і водної стихії можна о 19-й у будинку актора. Не знаєте, куди піти ввечері? З друзями беріть їх з собою на цікавий фільм. І не менш цікаве обговорення після нього. Сьогодні переглядатимемо стрічку, яка зайняла 2-е місце в опитуванні серед глядачів – «Пірати Кремнієвої долини». І не переймайтеся, з огляду на погоду, чашка теплого чаю вам гарантована. Звісно, разом з прекрасним настроєм. Зустріч о 17:30 у просторі Reader.ua. За п'єсою «Дируватий камінь» Миколи Коляди сьогодні на камерній сцені Молодого театру покажуть виставу «Дівочий виноград». За сценарієм колишній скрипаль опиняється серед самотніх жінок і швидко зводить з розуму кожну з них, випускаючи на волю пристрасть, яку ці дами стримували занадто довго. Саме з цього моменту вони бажають жити тут і зараз. Розвиток подій дивіться вже сьогодні о 19-й годині. Якщо у вас постійно крутиться на слуху слово «шабішик», але ви ніяк не можете зрозуміти, що це, то просто зайдіть на вулицю Срібнокільську-1, майстрині вам все детально розкажуть та пояснять. До речі, сьогодні ви ще й маєте можливість поуправлятися у цьому стилі самостійно та розфарбувати ним вкрай корисний предмет – таці. Початок майстер-класу о 12:30. Розв'язати загадки нічного неба, мабуть, найдавніша амбіція людства. Але лише зараз, завдяки новітнім обсерваторіям, ми починаємо усвідомлювати всю велич космосу. Фільм «Від Землі до Всесвіту» віднесе вас у захопливу мандрівку еволюцією уявлень людей про Всесвіт. Від теорії та міфів древніх греків до сучасних місій у далекий космос. Уже сьогодні ви побуваєте на планетах Сонячної системи, місцях зародження зірок та зазирнете за межі Чумацького шляху. Початок сеансу о 18:00 на ВДНГ. Двадцятого
квітня відзначається День пам'яті святої Діви Акилини. У 12-му віці, у 12-му році вона постраждала від свої вірування і була віддана на розтерзання імператором Діоклетіаном, але тортури не зламали хоробру дівчинку. Пізніше мощі святої були перенесені у Константинополі, нині знаходяться у створеному на її честь храмі. До речі, наші предки вважали, якщо на Акулину дощ, то Ярові будуть погані, а калина вродиться хорошою. Ось так. Раніше у цей день стежили за небом. Якщо на ньому було багато зірок, це обіцяло хороший врожай грибів і ягід. До того ж, відомо, що від сьогодні з'являються перші гриби. Того ж, давайте просто зараз запитаємо нашу журналістку Юлічку Гераську, яка погода в столиці, та чи знайшла вона гриби. Юлічко, привіт! Розповідай, як сьогодні вдягатися киянам та де у столиці гриби. Доброго раночку, студія, вітаю всіх, хто нас дивиться. Корзинку я вже приготувала, а от самого ранку грибів поки що не знайшла. Хочу сказати, що квітень квітне, проте холодні і морозні ранки не відступають. Вдягайтеся тепліше, вдягайте, ну, сказала б так от, навіть шапочку. Дуже хочу шапочку, тому що дійсно холодно. Ну, ще хочу сказати, що сьогодні в цей день починає цвісти яблуні. І, ну, чесно кажучи, поки що яблуні я не знаходжу, які у квітні, в квітах. Але будемо сподіватися, що все ж таки настане сонечко, зігріє нас своїм теплом. Ну, кияни, раджу вдягатися, брати з собою позитивний і теплий настрій. Тільки так зігрійтеся сьогодні. Я згодом погоджуюсь з тобою, Юлічко. Дякую. Тобі нагадаю, з нами на прямому зв'язку була наша журналістка Юлія Гераська, яка розповіла про погоду у столиці станом на тепер. Що ж очікувати мешканцям інших регіонів, я розкажу вам просто зараз. Давайте для цього відкриємо мапу нашої держави. Отже, щодо заходу. Захід сьогодні знову перебуватиме у полоні негоди. Зима ніяк не хоче відступати. Протягом доби тут падатиме дощ та мокрий сніг. Температура повітря у день 7 градусів тепла, вночі місцями до 5 градусів морозу. Ось так. Північ нашої держави. У цьому регіоні погода не буде такою суровою. Суворою. Час від часу хмари набігатимуть на небо, але опадів не передбачається. Температура повітря у день плюс 8 градусів, вночі приморозить до 3 градусів з позначкою мінус. Щодо сходу нашої держави, мешканців цього регіону сьогодні очікує хмарний та вітряний день. Але ви завжди можете насолодитися затишком нашої програми, нашої студії. А тому набирайтеся позитиву зранку по-київськи, щоб ваш день був яскравим. Температура повітря у день плюс 9 градусів, вночі місцями 3 градуси морозу. Щодо півдня нашої держави, на півдні у цьому сонячному краї сьогодні пануватиме знову ж таки негода. Синоптики прогнозують дощовий день, але навесні дощі благодатні. Завдяки ним усе швиденько розквітає. Сподіваємось на це. Температура повітря протягом днини 8 градусів тепла, вночі ртутний стовпчик покаже 5 поділок вище нуля. І щодо Києва, щодо столиці нашої держави, Київ сьогодні буде сонячним, а тому, якщо маєте нагоду прогуляти стародавніми вуличками нашого міста, скористайтеся нею обов'язково. Температура повітря в день 9 градусів тепла, а вночі ртутний стовпчик покаже 2 градуси морозу. До речі, дослухайтеся до порад Юлічки Гераську, вдягайте шапку, вдягайте шалики, поки ж таки залишайтеся у компанії ранку по-київськи, заварюйте собі філіжаночку запашної кави і дивіться наш ранок по-київськи на ще багато цікавої інформації. У 2017 році на літературний ринок виходить відразу кілька потенційних бестселерів, серед яких як і заплутані, і лякаючі трилери, так і глибоко любовні історії. Вивчивши найбільш очікувані літературні новинки 2017 року, ми обрали 5 найбільш інтригуючих із них. Отже, список має наступний вигляд. Хан'я Янагіхара, «Люди серед дерев», Ден Браун, «Походження», Френсіс Скотт Фіцджеральд, «Idea for you». І справді однією з найбільш інтригуючих новинок 2017 року по праву вважають і раніше невидані твори Фіцджеральда, які побачать світ через близько 80 років після їх написання. Далі Джордж Мартін, «Вітри зими», Кевін Келлі, «Неминуче», 12 технологічних трендів, які визначають наше майбутнє.
майбутнє. Мені особливо цікаво, знаєш, Франциско Фіджеральд, от мене зацікавило, це круто. Серйозно, обожу, люблю Фіджеральда, люблю його твори. І цікаво, що Джордж Мартін, це ж книжка з наступна з «Гри престолів». Цікаво почитати, що ж там він нове таке взагалом придумає, бо Джордж Мартін така людина, такий автор, там просто неможливо очікувати, що там буде в наступній книзі загалом. Про те, який він літературний Київ, знають наші колеги з «Прогулянок містом». І, до речі, у ведучої «Прогулянок містом» Іванки Слободянюк сьогодні день народження. Ми її вітаємо нашою командою «Ранку по-київськи». Бажаємо, як кажуть, традиційно щастя, здоров'я, всього найкращого, щоб квітла і була такою ж прекрасною, неймовірно гарною, як і завжди. Далі в ефірі анонс «Прогулянок містом». А що б здавалося слова? Слова та голос – більше нічого. А серце б'ється ожива, як їх почує. Писав Тарас Григорович Шевченко. «Прогулянки містом» запрошують вас до літературного Києва. Ми розпочали нашу прогулянку з саду купецького зібрання. Його історія почалася у 1882 році. Навколо висадили парк, побудували літній клуб, сцену і театр. Ми з вами знаходимося в саду купецького зібрання. Скажіть, а що ж раніше знаходилося на цьому місці? От іменно на цьому місці, тільки холм був повыше, знаходилось дуже цікаве сооружение, дерев'яне, построєне в такому русском стилі з шатрами. И вы знаете, оно очень оригинально называлось. Оно называлось «Вокзал». Конец 19-го, начало 20 века вокзалами или воксалами назывались сооружения, где проходили различные вечера. Танцевальные, тематические. Сюда публика приходила отдыхать и развлекаться. Так а чему же оно тогда мало такую назву? Вообще это все пошло из Англии. По фамилии женщины, которая, в общем-то, придумала все эти мероприятия. Ее фамилия была «Воксал». У нас здесь место было модное. Чим ми хуже. В ті часи на місці цієї сцени була інша. І називалася вона «Мушля». На ній проводилися симфонічні і камерні концерти. Виступало багато знаменитостей того часу, в тому числі Шаляпін і Собінов. Константин Паустовский писал, что оркестр сидел на сцене, сцена освещалась, а зрители сидели в темноте. Особенно я любил пасмурные вечера, когда в саду было мало людей. И казалось, что оркестр играет только для меня и для дамы в широкополой шляпе, которая каждый вечер приходит послушать музыку. Это было знаково для Киева конца 19-го, начала 20 века, концерты в саду купеческого собрания. А потом на стали тяжелые времена, и об этом пишет Осип Мандельштам. Как по городу Киева Вия ищет мужа, не зная, чья жинка, и на щеки ее восковые ни одна не скатилась слезинка. Не гадают цыганочки кралям, не играют в купеческом скрипке. Если замолчали скрипки в купеческом саду, значит, в городе происходит что-то страшное. Но все проходит. И опять здесь зазвучала музыка. Только уже не в купеческом саду, а в пролетарском. 15 серпня 1930 року пройшов концерт відомого піаніста Генріха Нейгауза. Отож, якщо ви хочете дізнатися, яку новину отримав музикант після концерту, який пам'ятник не любив Тарас Шевченко, та як відома українська колядка «Щедрик» завоювала весь світ, дивіться сьогодні о 20:30 «Прогулянки містом». Далі ж в ефірі «Ранку по-київськи» традиційна рубрика нашої колеги Ани Чередніченко «Уроки української мови». Яких правил Аня навчатиме нас, нині дізнаємося просто зараз. Увага на екран. На дворі вже зовсім тепло. Ще трошки і можна буде рушати з наметами в похід. Наприклад, у гори. Дихати гірським повітрям. Чи, може, гірничим? Давайте з'ясовувати. Маємо 4 дуже схожі між собою слова. Гірський, гірничий, гірницький і гористий. Насправді вони позначають зовсім різні поняття. Але чи знають про це кияни? Слова «гірський», «гірничий», «гірницький» і «гористий» позначають одне і те ж. Я не знаю, гірницький, що це. А «гористий»? Ну, «гористий» – це «гірістий» там. «Гірницький»? «Гірничий» – це село якесь, не знаю. «Гірницький»? «Гірницький». Ну, то ж саме, що і «горний». А «гірницький»? Я навіть не знаю, це, мабуть, не звідси, слово це з другого, мабуть. А «гористий»?
Гористий. Ну, Гористий – це наче то ландшафт. Тільки не кавказький гори, допустим, український такий пологий, як і по Яремчині. Гористий. Ну, не знаю, затрудняюсь так трошечки. Не будемо вас більше плутати і просто зараз пояснимо, у чому ж різниця. Запам'ятати дуже легко. Отож, гірський – це прикметник, що утворився безпосередньо від слова «гора» і пов'язаний з горами. Росте в горах чи живе в горах. Наприклад, гірська сосна, гірський хребет, гірська стежка, гірський орел нерухомо завис у піднебесі. Гірничий – це той, що пов'язаний з вивченням, використанням, видобутком корисних копалин. Наприклад, гірничий комбінат, гірничий інститут. А от гірницьким можна назвати все, що стосується гірника, людини гірничої професії. Скажімо, гірницький край, гірницька хатина, гірницька родина. І на завершення розкажемо, який же це гористий. А гористий – це той, що вкритий горами. Наприклад, на горизонті з'явилась гориста місцевість, або гористий берег. Отож, йдемо в похід у гористу місцевість вивчати гірницькі звичаї і дихати гірським повітрям. І тільки так. Вивчайте свою мову, вона надзвичайно багата і прекрасна. І все буде Україна! Бадьорі, я та Денис продовжуємо дарувати вам лише гарний настрій, а отже, за лічені хвилини говоритимемо про гусака, який напав на поліцейського. Здається, про нього ми вже говорили. Говорили, далі говоритимемо про дрони, який напав на людину. Так, що, я зрозуміла, в тебе добірка новин сьогодні. Дивні, я завжди дивні новини, що ви хочете від мене. Далі повідомимо новини з життя зірок шоу-бізу, розкажемо подробиці презентації мобільного додатку «Каратель» та дізнаємося, скільки мафів приберуть до Євробачення. Продовжуємо наш інформаційно-розважальний ранок. Повертаємося в студію ранку по-київськи. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. І в цей прекрасний раночок. Я так, не знаю, так нітно, все так добре. Мі-мі-мі. Катюш, таке. Так, Катя ж добріше стала. Мене серйозно. Дар мови пропав просто. Я. Кать, всі знають, так, що багато людей є, які збирають автографи знаменитостей. Чи займаєшся ти таким? Можливо, у тебе є кілька цікавих автографів. Пам'ятаєш, я тобі розповідала про мою колекцію наклейок? Коли в мене була одна наклейка. Так от у мене є один автограф, і автограф – це Павла Зіброва. Ого! Ти що, це прекрасно, я б собі на спині набив би його автограф на всю спину. Це ж Павло Зібров. У мене, до речі, автограф також один, колекція з одного. Олександра Бабича, це колишній футболіст, так, наразі тренер Одеського Чорноморця. Так, тобі це нічого не говорить, просто це футболіст. Але, мабуть, я б не стала його собі ніде набивати, але, мабуть, це Павло Зібров, це прекрасно. До чого, щодо автографів. Після великодній церемонії в Білому домі двоє дітей попросили президента США Дональда Трампа підписати кепки. Він підписав, звичайно, потім викинув їх у натовп. Перед тим, як викинути другу кепку, Трамп запитав, чия це кепка. Ну, подивіться, бачите, він просто підписав її і викинув. А дітям віддати, це ж їх кепки. Так уявляєш, не знаю, ти б дала йому Трампу, бачиш, ну, зараз він, здається, віддасть. Телефон підписав. А, ні, викинув. Молодець, прекрасно просто. Ти б, не знаю, ти б давала б телефон, йому сфотографувала. Чий телефон? Ловіть, ребятки. Ну, я уявляю цих дітей, які стояли. Ні, просто я там буду. Ну, приветики, серйозно, я ж тобі дав кепку там підписати. Це не така в НАТО. Це образливо, серйозно, ну це не круто. Це не круто, Трамп. Що ти розумієш? Це пряме звернення, да, я так розумію, до Дональда Трампа. Містер Президент, я зрозумів. Продовжуємо наш ефір. Через несприятливі погодні умови проведення гідравлічних випробувань тепломереж перенесли на тиждень, адже залишати киян без гарячої води під час суттєвого похолодання недоцільно. Під час об'їзду районів столиці очільник міста Віталій Кличко зазначив, що відновлювати опалювальний сезон не заплановано. Деталі знають наші журналісти.
У столиці через похолодання батареї знову не вмикатимуть, адже це недоцільно як технічно, так і економічно. Місто Київ – це 2600 кілометрів теплових мереж, їх треба наповнювати, треба переключати на зимній режим ТЕЦи. Для цього треба там кілька днів, і ми просто зробимо нонсенс. Коли ми вимкнемо, то буде просто вже тепла погода, і нас ніхто не зрозуміє, враховуючи нинішні тарифи на опалення. Натомість заплановані раніше відключення гарячої води для проведення гідравлічних випробувань на тепломережах відтермінували. Ми зараз поки приостановили з учетом температурного графіка. Орієнтовно з 24-го ми беремо як індикатор початку старту продовження гідравлічних испытаний, але якщо не буде відповідних условий температурних, будемо далі переносити. Водночас із цим мер звернувся до енергетиків, аби ті не зволікали із ліквідацією розкопок після аварії на мережах. «Київенерго» має надати очільникам районів карту таких розриттів. Вони ж своєю чергою її перевірити. Обращайтесь в «Київенерго». Договоренності повністю є, повинні бути в короткі строки устранені повністю всі недостатки, всі розриття повинні бути ліквідовані, положено асфальт, щоб в нормальному стані територія, яка знаходиться в відповідальності районів, була приведена. Згадали чиновники про технічну водойму, що є золошлаковідвалом Дарницької ТЕЦ. З часом нею планують не користуватися і проведуть рекультивацію цієї території. У нас є стратегічна задача золотвал закрити на протяжении 5 років. Ми проводимо реконструкції наших котлов, оснащаємо їх електро- або рукавними фільтрами. В цьому році пілотний проект котел номер 6. В цьому році хочемо построїти один фільтр. Це дозволить на 30% зменшити розміщення золи на золотвалі вже починає з наступного року. Підбиваючи ж підсумки опалювального сезону, мер зазначив, що кияни незадоволені роботою деяких ЖЕКів, тож посад вже позбулися 12 їхніх керівників. Не оминули під час виїзної наради і теми благоустрою та наведення ладу в місті після зими. Віталій Кличко наголосив, найближчим часом усі зелені зони, парки і сквери мають бути прибрані та облаштовані. А як взірець навів приклад Оболонського району. Це парк Наталка на Оболоні. Набережна облаштована сучасно, благоустрій, ландшафтні роботи зроблені, зелене насадження, нові тротуари. Тобто європейського рівня ми можемо говорити не гірше, ніж в Європі. Такий парк, де облаштоване освітлення, відеоспостереження, тобто всі ключові вимоги. До слова, повністю завершити роботи з облаштування парку Наталка планують до Дня Києва. Напередодні Google представив нову версію Google Earth з об'ємними моделями міст. Головним нововведенням є можливість переглянути міста, гори, національні парки та інші цікаві місця у 3D. Для того, щоб користувач міг дивитись на моделі, ніби він грає у комп'ютерну гру, була залучена технологія фотограметрії. Літаки Google робили мільйони знімків, пролітаючи над містами та іншими ділянками. Потім ці фотографії об'єднувалися за допомогою такого алгоритму. Це дозволяє склеювати зображення в об'ємні моделі, які можна потім роздивлятися, використовуючи Google Earth. Ось так. Ніби на дроні. Так, справді, це настільки інноваційно дуже. Можна, бачиш, літати містами. До речі, на жаль, шкода, поки що Київ не додали, хоча є Будапешт, якщо не помиляюсь, і Варшава. Ну, чекаємо на те, що згодом над нашим містом до Євробачення, я теж думаю, вони підготують і Київ. Сьогодні в столиці, до речі, теж презентуватимуть також важливий додаток для смартфонів. Деталі дізнаємося у нашої Юлії Гарасько. Юлічко, привіт тобі. Доброго раночку, вітаю всіх, хто нас дивиться. Так, дійсно, сьогодні відбудеться презентація нового мобільного додатку з такою цікавою назвою, я б навіть сказала, карателем. За допомогою цього додатку можна поскаржитися на будь-яке правопорушення і цілком анонімно. А от більш детальніше нам розкаже Андрій Богданович. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Яка мета створення такого сервісу? Ми вирішили створити сервіс тому, що, на нашу думку, українці, на жаль, не вміють боротися за свої права або не хочуть боротись. Проте, наприклад, записи в соціальних мережах з припаркованими автомобілями на газонах, туарах набирають безліч поширень, безліч уподобань. Проте, на жаль, до притягнення до відповідальності доходить дуже рідко. І ми вирішили якраз створити цей сервіс, який дозволяє дуже легко в декілька дотиків поскаржитись на майже будь-яке правопорушення. Ця
інформація приходить нам в організацію, наші юристи обробляють її і надсилають звернення до того органу влади чи приватної установи, яка зобов'язана вирішити цю проблему. І після цього, коли ми отримуємо відповідь на це звернення, ми підвантажуємо в систему і користувач може побачити результат своєї скарги у себе в мобільному додатку. Після цього він може оцінити цей орган влади, поставивши або палець догори, або палець донизу, відповідно буде формуватися якби рейтинг органів влади, який ми також будемо публікувати, і за рахунок цієї публічності, на нашу думку, ми будемо змушувати працювати органи влади краще. Чи запустили вже додаток в маркетах для смартфонів? Чи можна вже його скачати і, скажімо так, випробувати? Так, його вже можна завантажити або напряму в Apple Store, або в Google Play, або ж є лінки на сторінці проєкту karateri.101.ua, звідки можна завантажити ці додатки, вже ними користуватися. А оскільки ми, ну чесно, будемо говорити, любимо скаржитися, чи не переживаєте ви, що за перший день буде ну надто багато звернень? Так, ми до цього готові і думаю, ми справимося з навантаженням. Задвоєння як уникатимете? Чого саме? Задвоєння скарг як уникатимете? Тобто, якщо на одну і ту саму проблему будуть скаржитися різні люди, ну, все одно будемо надсилати по кожному з них звернення. Можливо, це буде саме до органу влади йти одне звернення, якби об'єднане, але кожен з користувачів зможе отримати, подивитися в себе в додатку відповідь, коли вона надійде. Студія, ми можемо показати, ось так, видатиме такий додаток. Ось такий вигляд. Завантажуйте, не бійтеся скаржитися, тому що дійсно проблем багато і варто їх все ж таки вирішувати. Так, студія. Справді. Так, дякуємо тобі, Юлічко. Нагадаю, з нами була Юлія Гераська, яка розповідала про презентацію інтерактивного сервісу «Каратель». Хочу сказати так, долучайтесь, справді, чому б ні. Бачите проблему, бачите машину, яка припаркована на газоні, фотографуєте, виставляєте це в доробку, я думаю, і це буде прекрасно, я вважаю, що правильно так роблять. Дякуємо вам за такий додаток. Продовжуємо наш ефір далі. Що ж, далі у нас традиційна добірка новин зі світу зірок. Отже, музичний хуліганстер Фелікс Шиндер презентував кліп на пісню «Одеський фітнес». Цей яскравий український співак називає свій стиль «Одеса Гангста Фолк». У розумінні Фелікса це мікс приморського фольклора, балканських ритмів і особливого одеського гумору. Давайте трошки послухаємо музику з нового кліпу. Ось так, бачите? Є. Трошки є, воно. Качає, треба... вже хочеться літа, так подивилась. Ой, так хочеться літа, так хочеться літа. До літа ще півтори... півтора, так, місяця сьогодні яке? 20-те число у нас? Два кроки у нас залишилось. Два кроки до літа. Далі говоримо про Віру Брежнєву. Вона взяла участь у пікантній фотосесії. Зірка оприлюдила фото, де вона на пляжі у Дубаї і в мокрій сорочці. Відомо, що Арабські Емірати дуже суворі до поведінки своїх гостей і пильно стежать за дотриманням правил моралі, але це не зупинило зірку, і вона позувала у чуттєвій фотосесії, чим порадувала своїх прихильників. І, мабуть, не дуже місцеву владу. Можливо так, можливо. Ну, молодець, тому Віра Брежнєва молодець. Ось його, далі йдемо, ось його за 4 дні 28 мільйонів переглядів набрав трейлер нового епізоду «Зоряних війн». Не встиг у мережі з'явитися перший тизер-трейлер майбутнього фільму «Зоряні війни», епізод 8 «Останній джедай». Як прихильники «Зоряної історії» стали несамовито її переглядати. Відомо, що режисером картини виступив Райан Джонсон. Вихід стрічки очікується у грудні цього року. До речі, я особисто її особливо очікую, тому що я ну фанати, ще я б сказав, навіть саги «Зоряних війн». Для мене це фільм, ці фільми – це епопея просто. Ну, для мене це… Знаєш, що мене зазвичай дуже ну, не радує у цьому? Те, що вони зазвичай у трейлер беруть найкращі моменти. Коли ти йдеш у кінотеатр, ти розумієш, що все, найкращі моменти ти бачила ще у трейлері, а все, що відбувається протягом 2 годин, ну так. Ну, не знаю. Я пам'ятаю минулий фільм, 7-ма частина, коли вийшла, коли був ажіотаж, 2 роки тому, якщо не помиляю, так, 2 роки тому це було. В трейлер брали цікаві моменти, але вони не взяли головного. Якщо хтось не дивився, вибачте, спойлер, як Хан Соло помер. Для мене було це так жахливо. Поки ти не сплачеш, я вам розкажу про Олега Винника. Так, він, власне, розповів, що живе на дві країни. Артист зізнався, що починав творчий шлях із оперної сцени у Німеччині. Голосистий України.
українець підкорив Берлін, виконуючи головні партії у найвідоміших німецьких мюзиклах протягом 10 років. Проте змінювати громадянство винник не збирається, незважаючи на те, що має у Берліні власне житло. За словами винника, лише в Україні він почувається як вдома. Це була просто величезна втрата для нашої держави. Якби Олег Винник поїхав би в Німеччину, серйозно, це прекрасно. Мені здається, що Олег Винник може мати житло у будь-якому куточку світу. Будь-якому куточку, бо це Олег Винник. З огляду на його гастролюючий артист нашої держави. Далі йдемо. Восьма частина відомого фільму «Форсаж» режисера Фелікса Гері Грея зібрала рекордну касу за перший уікенд прокату. Саме за перший тиждень картина взяла 532 мільйони доларів, що саме по собі є світовим рекордом. На кіностудії Universal зазначають, що «Форсаж 8» побив рекорд фільму «Зоряні війни. Пробудження сили». Ця картина зібрала 529 мільйонів за перші вихідні екранізації. Нагадаю, що у «Форсажі 8» знялись Він Дізель, Шарліз Терон, Дуейн Джонсон, Джейсон Стетем, Курт Рассел та інші. А я, як і обіцяла, не пішла на «Форсаж 8». Тому що я прийшла минулих вихідних до кінотеатру, подивилася, що окрім «Форсажу 8» більше немає нічого нового і що переглянути, і не пішла. Ось так. Я, до речі, не принесла їм касових зборів. Молодцями, Катіни, там 80 гривень. Не додали, так, ну, Катерина. Щоб ви розуміли. Ось так. Що ж, актриса Меган Маркл прийняла у свою сім'ю принца Гаррі. Ось так, і вона супроводжуватиме коханого на весілля Піпи Міддлтон. Тепер суспільство очікує на офіційну заяву про те, що Меган та Гаррі заручені, а ще донедавна принца Гаррі називали найзавиднішим женихом. Таблоїди гудуть, що канадійську актрису настигла та ж участь, що і Кейт Міддлтон, яка спершу не була прийнята королівською сім'єю, бо родина принців остерігається того, що претендентки на шлюб з їх спадкоємцями хочуть збагатитися за рахунок своїх впливових обранців. Ні, Катерина, Катерина, господи, королева Єлизавета Катерина. Я би хотів королев коронувати тут в студії ранку по-київськи. Ну, вже є, бачиш, не приймаємо. Король лемурів. Так. Трошки є, Катя, у тебе. Від цього далі йдемо, поки Катя не образилась. Екстремальні новини. Екстремал пройшовся між скелями над океаном. Дивлячись на виконавця трюку німецького екстремала Лукаса Ірмлера, захоплює дух. Хлопець без будь-якої страховки безстрашно перетинає безодню. Загалом місце дії – мальовничий мис Таманського півострова. Зйомку зробили за допомогою дрона. Запис з'явився в інстаграмі ще тиждень тому. У німецького Шибайголови, між іншим, за поясом вже два рекорди Гіннеса. Своїми приголомшливими витівками він відомий у всьому світі. У 2013 році Ірмлер зробив найвищий у світі прохід по стропі – 21 метр на висоті, увага, 5222 метрів між скелями в Перу. Ну, чекаю, Денис, від тебе таких… Чому? Ну, тому що ти хотів зробити щось екстремальне. Ось тобі приклад, слухай, як екстремально. Я зранку спускаюсь сходами, ледь не падаю. Куди мені в Перу ходити між скелями? Ти добре, що? Тренування, ось що потрібно для таких звершень. Місця для таких обрала в столиці наша Яся Котляренко, тож давайте подивимося. Столицю огортає теплом, і це означає, що не лише спортсмени, а й ті, хто лише хочуть ними стати, починають шукати принагідні місця, де можна підняти тонус м'язів та зарядитися енергією. Це озеро Тельбін. Тут не лише мальовничо, а й спортивно. Для бігунів є 2 кілометри спеціальної траси, ну а для бодібілдерів, звичайно, турніки. Тут і дитячі майданчики поставили. І влітку, коли тепло, то і в озері можна купатися. В основному тут з дитиною на дитячому майданчику і ось турніки різні. Тут, ну, є отака біговата, можна ще прес покачати. Найулюбленіший – це, мабуть, біг. А от якщо звичайного турніка вашим м'язам вже не вистачає, або ж до березняків дістатися вам далеко, то гідропарк пропонує різноманітні важкі тренажери, корт для занять боксом, а також облаштовані місця для качання пресу. Але займаючись на свіжому повітрі, не забувайте про основні правила тренування. В будь-якому випадку, в будь-якій тренуванні необхідний розігрів, тобто розмінка минут 15-20, да, коли согріваються якраз мишці, зв'язки і так далі. Після чого идет какая-то нагрузка, допустим, в зависимости от того вида спорта, которому человек предпочитает. А потом заминка, опять же, минут 10-15.
У цьому тренажерному залі «Просто небо» кияни займаються спортом майже цілодобово у будь-яку пору року. Причина проста – свіже повітря та зручне розташування. Во-первых, потому что тренировки на свежем воздухе, меньше устаю. Во-вторых, я занимаюсь тут уже не первый год. И в-третьих, это бесплатно. Ну а у разі, коли залізо та біг не для вас, можете взяти на прокат велосипед. Коштує він 50 гривень за годину і покататися територією Труханового острова. Тут є спеціальні доріжки не лише для двоколісного, а й для роликів. Катаємося кожні вихідні, так це точно. Тому що тут пішохідна зона, ну якби задумана, во всякому випадку. Несмотря на те, що машини все-таки заїжджають, але в цілому тут ровний асфальт, пішохідна зона, є можливість безпечно кататися. Заняття спортом на вулиці багато в чому залежить від погоди. Оптимальні умови для тренування, коли сонячно і тепло. Також звертайте увагу і на те, що одягатися потрібно так, аби вам було комфортно. Якщо ви й досі вагаєтеся займатися спортом на вулиці чи ні, то спробуйте хоча б раз. І повертатися в приміщення ви більше не захочете. У Києві почали демонтаж МАФів на станціях метрополітену. Перші торгові кіоски прибрали на Поштовій площі і у Осокорках. Результати проведених перевірок засвідчили, що сьогодні 63% МАФів у підземці суперечать нормам пожежної безпеки, прийнятим в 2012 році. Крім того, за останні півроку підприємство отримало понад 100 скарг від пасажирів на торгівлю в підземних переходах до станції. Були звернення навіть з харчовими отруєннями. Про знесення МАФів розкаже Тарас Панчій, перший заступник директора департаменту міського благоустрою та збереження природного середовища КМДА. Тарасе, вітаємо вас у нашій студії. Доброго ранку. Ось така статистика. 63% МАФів суперечить нормам пожежної безпеки. А деякі торговці говорять про те, що ці точки годували їх там десятиліттями. Як так сталося? Дійсно, є така проблема з приводу розміщення тимчасових споруд. І зараз адміністрація активно бореться з тим, щоб впорядкувати ці тимчасові споруди. Відповідним розпорядженням було затверджено комплексну схему, яка повинна упорядкувати ці тимчасові споруди. Тобто департамент містобудування і архітектури, піднявши всі п'ятисотки, всі мережі, розробив комплексну схему, яка, ну, тимчасові споруди будуть розходитися, вони не будуть стояти на мережах, вони не будуть стояти на перехрестях, вони не будуть стояти біля виходів з метро, тобто вони не будуть попадати в зони обмежень. Ця комплексна схема вже розроблена, і зараз проводяться конкурси саме на розміщення тимчасових споруд. Вже пройшли конкурси у нас в Печерському районі, зараз вже закінчується конкурс в Солом'янському районі, наступний буде Шевченківський район. І після проходження конкурсу ті переможці, які перемогли на розміщення тимчасових споруд, вони повинні поміняти конструкції. Тобто в Києві планується єдиний архетип тимчасових споруд, щоб в нас не було все в розбої. І знову теж саме. Абсолютно вірно. Для того, щоб воно мало якийсь естетичний вигляд, бо це обличчя міста Києва. Ну і, звичайно, зменшити велику кількість тимчасових споруд. Ну і паралельно з цим зараз активно йде демонтаж саме тимчасових споруд. Зараз на даний момент з початку року ми демонтуємо поки власними силами, силами комунального підприємства, але в нас вже проведений тендер, зараз ми підписуємо договори, і от з початку травня місяця в нас вже приступить підрядні організації. Тобто ми зможемо збільшити саме обсяг демонтажу тимчасових споруд. Ну от щодо, я вже зауважив про те, що прибрали нещодавно Сокорки, Поштову площу, також в новинах була і Берестейська станція метро, і Лісова, і багато-багато ще інше. Можливо, можете нам розкрити зараз таємницю, яка наступна станція метро, що далі прибирати? Ну, зараз у нас ідея, зараз у нас буде, планується в подальшому реконструкція Контрактової площі, і ми зараз там будемо також упорядковувати. Тобто там законні, там теж якось все законні дуже тимчасові споруди, тобто ті тимчасові споруди, які на даний момент сплачують пайову участь. Ми їх зараз вже відпрацьовуємо з підприємцями, у нас вже пройшла комісія, яка створена рішенням 62, яка якраз уповноважена такими правами, і переміщаємо ці тимчасові споруди або в інші місця, а незаконні, зрозуміло, будемо ремонтувати. Маємо на увазі ті незаконні МАФи, які в підземці, чи ті, які на самій площі? Ні, ті, які на самій площі. А що до тих, що у підземці? А ті, що у підземці, зараз на даний момент є балансоутримувачі підземних переходів. Якщо стосується двох районів, то комунальне підприємство КП «Благоустрій» вже взяло їх до себе на баланс. Це безпосередньо Святошинський і Дарницький район. Всі інші поки переходи знаходяться на балансі шляхово-експлуатаційних управлінь. Зараз йде процедура передачі всіх інших підземних переходів. І також зараз
таким хаотичним способом були настроєні там конструкції, які заважали безпосередньо і проходу киянам безпосередньо до метрополітенів. Ну і це зважаючи на те, що воно порушує всі норми, тому що забруднює просто саме забруднює. Ну і в разі, якщо не дай Боже, якесь стається лихо, евакуаційні виходи вони фактично заблоковані. Тобто, це також створює велику проблему. Добре, що у нас немає таких проблем, але все рівно. Воно в заходах безпеки повинно бути. І це також в підземних переходах зараз також відпрацьовується саме демонтаж тимчасових споруд. Колись, раніше були проведені інвестиційні конкурси, туди були зайшли інвестори, які повинні, могли розмістити дані тимчасові споруди, але тим самим вони брали на утримання підземні переходи. Тобто, за рахунок цього вони компенсовують. Правда, вони не завжди дотримувалися всіх правил, в них були одні схеми розміщення, тобто одні дозволені конструкції, а вони вже самовільно розміщувалися. Зараз також можна помітити таку ситуацію, коли зносяться, наприклад, МАФи у підземці, вони оголюють ось ці стіни, які закривали МАФи, і які мають не дуже такий гарний вигляд. Балансоутримувачі даних підземних переходів, чи це є метрополітен, чи це є буде комунальне підприємство, якесь воно повинно відновити, привести його в належний санітарний стан. Тобто вигляд повинен бути все рівно актуальний. І ви зараз можете спостерігати за тим, що в нас вже активно йдуть ремонти підземних переходів. Там, чи по проспекту Перемоги, чи я підтверджую це. Я живу на Позняках і справді, коли прибрали МАФи, одразу був ремонт, одразу зробили стінку. Чесно, це мало кращий вигляд, аніж раніше, коли виходиш, бачиш там шкарпетки, що там. Інше продають, а тут нормальна стіна і, в принципі, все пристойно. Це краще, ніж якась роздрібна торгівля. Щодо Лівобережної, вона вже готова до зустрічі Євробачення? Чи всі вже МАФи прибрані і можна сказати, що все? Залишилось лише законі. Лівобережна практично вже все упорядковано. Там залишилося тільки 4 конструкції напроти комоду, які сьогодні повинні зробити переміщення. Вже там зараз відпрацьовано. Сьогодні, там до кінця дня максимум вночі, вони зроблять переміщення. Тобто вони законні, але вони погодилися змінити локацію? Так, звичайно, дивіться. Це є тимчасові споруди. У разі зміни містобудівної діяльності вони повинні переїхати на якісь інші місця, які запропонує район. Після того, як буде проведений конкурс в даному районі, вони будуть розміщені по комплексній схемі. Тобто вони не будуть попадати в зону обмежень. А зараз вони стоять, якщо ви знаєте, напроти комоду, стоять зразу на парковій території. Там зараз вже планується благоустрій, там вже зразу буде висаджені дерева, щоб було мало якийсь естетичний вигляд. Також 2 тимчасові споруди, які знаходяться безпосередньо на кругу. Сьогодні одна також буде приміщуватися. Всі інші тимчасові споруди, якщо ви були на метро Лівобережній, вони просто змінили фасад конструкції, і вони будуть розміщені. Єдина тільки умова, що вони повинні продавати тільки там воду, тобто обслуговуючи, без ніякого алкоголю. Ще говорили минулоріч, пам'ятаю, про МАФи нового зразку. Які це МАФи, який вигляд вони матимуть і як вони функціонуватимуть загалом? Дійсно, є нові тимчасові споруди, які затверджений архетип. Всі кияни можуть його за ним подивитися на сайті Департаменту містобудування і архітектури. Тобто це також проходив конкурс на затвердження цього архетипу. І всі можуть спостерігати на сайті, є фотофіксація з розмірами конкретно. Коли встановлюватимете тобі нові? Встановлюють зразу після проведення конкурсу. Тобто підприємця, коли він виграв конкурс, коли він отримує паспорт прив'язки, в нього є 6 місяців для того, щоб змінити конструкцію. В разі не зміни конструкції, це вже не виконання умов договору, і тоді будуть вживатися заходи. Є ідеальні райони, ось такий вигляд має мати район без МАФів? Поки ідеальних немає. Наприклад, ми вже навели порядок, принаймні, в Печерському районі. Єдина в нас там проблема ще з пересувною торгівлею. Тобто, в даному ми демонтуємо тимчасові споруди, а на їхнє місце заїжджає стихійна пересувна торгівля. Зараз вже наділений департамент торгівлі також правом демонтажу. Зараз вони вже також знайшли підрядні організації, які будуть демонтувати. І, тобто, вже, як кажуть, 4 роки швидше. Дякуємо вам за те, що завітали до нас, за розмову. Власне, я ж нагадаю про очищення столиці від мафії. Ми говорили з Тарасом Панчієм, першим заступником директора департаменту міського благоустрою та збереження природного середовища КМДА. Далі ж передаємо слово Олександрі Роздорожній. Стен вже за мить. Ми
вітання. Восьма в Україні. Про важливі події цього ранку розкажемо просто зараз. Почнемо з події на сході країни. Попри режим тиші, бойовики на Донбасі продовжують обстріли. За минулу добу російсько-окупаційні війська 18 разів відкривали вогонь по позиціях наших бійців. І один український військовий отримав поранення. Про ситуацію на Донбасі станом на цю годину нам розкаже речник штабу АТО Ярослав Чопурний. Він з нами вже на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Ярославе. Вітаю, судді. До яких провокацій вдається ворог і на яких напрямках зараз найскладніша ситуація? Ну, можна сказати, що поступово починає працювати режим тиші. За минулу добу противник 18 разів обстріляв позиції Збройних сил України, використовуючи при цьому зброю, неважку зброю, переважно це були гранатомети, кулемети та стрілецька зброя. Одного разу тільки застосувавши. Ми спробуємо зв'язатися з паном Ярославом в наступному випуску. Про ситуацію на сході країни нам розповів речник штабу Ярослав Чопурний. Він зазначив, що станом на минулу добу відбулося 18 обстрілів. У зоні АТО Служба безпеки вилучила зброю та боєприпаси російського виробництва. Зокрема, на Донеччині поблизу одного з опорних пунктів українських військових правоохоронців знайшли реактивний піхотний вогнемет «Шмель». Зброя російського походження була у боєздатному, готовому до використання стані. А в районі Мар'їнки співробітники спецслужби виявили гранату РГН із запалом, встановлену на розтяжці поблизу позицій наших бійців. За висновками експертів, боєприпас виготовлено в Росії у 1993 році. Тривають відповідні процесуальні дії. Міжнародний суд у Гаазі виніс проміжне рішення у справі за позовом України проти Російської Федерації. Росію зобов'язали припинити утиски кримсько-татарської спільноти, відновити діяльність Меджлісу і забезпечити доступність освіти українською мовою. Водночас суд ООН відмовив Україні у затвердженні тимчасових заходів проти Російської Федерації за конвенцію щодо заборони фінансування тероризму. Утім, у вітчизняному МЗС заспокоюють. За словами заступниці міністра закордонних справ Олени Зеркаль, суд визнав логіку України у підходах до застосування конвенції, і в Україні є достатньо розуміння, які саме докази треба представляти на стадії слухань по суті. Адже це рішення, ще раз підкреслимо, проміжне. І прокоментував рішення Міжнародного суду президент України Петро Порошенко саме перебував з робочим візитом у Великобританії. Гаазький проміжний вердикт президент сприйняв схвально. Я думаю, що це дуже багатообіцяюче сьогодні рішення в Гаазі, коли обидва судових позови судом було визнана юрисдикція International Court of Justice в Гаазі для обох позовів України. І ми впевнені в тому, що сьогодні ми на правильному шляху. З початку року піротехніки ДСНС України вилучили та знищили понад 16 тисяч вибухонебезпечних предметів, у тому числі 51 авіаційну бомбу, інформує прес-служба ДСНС. Лише впродовж минулої доби здійснено 111 виїздів, під час яких виявлено 570 боєприпасів. Також тривають роботи щодо розмінування звільнених територій Донецької та Луганської областей. З метою попередження нещасних випадків рятувальники вкотре закликають громадян у разі виявлення вибухонебезпечних предметів повідомляти про це за номером 101 або 102. Категорично забороняється торкатися підозрілого предмету або пересувати його, заливати рідинами, засипати, накривати та намагатися самостійно знешкоджувати знахідку. Столичні рятувальники відпрацьовували, як долатимуть пожежі, що часто виникають через необережність відпочивальників. Перше випробування – загасити вогонь у лісовій гущі. До заборони розведення багать в лісах рятувальники вдаються щороку. Для пікніків у місті виділяють спеціальні зони відпочинку. Мінеральна смуга – це перший захід, що проводиться ще до приїзду рятувальників. Трактор навколо місця пожежі плугом викопує півметровий рів, аби вогонь не поширився лісом. Територія, де проводили навчання, як зона для відпочинку, не познавана. Попри це, тут повно місць від колишніх багать. Рятувальники кажуть, розведені вони неправильно. Торік при забороні розводити багаття в непристосованих місцях штраф сягав до 1350 гривень. От в лісах у нас було 19 пожеж, а всього на відкритих територіях 373. Це період у нас іде з квітня
по вересень. Тільки в цьому році в нас вже зафіксовано 210 виїздів. Це загорання як і в лісах, так і на відкритих територіях. Тобто цифри говорять про збільшення. Взагалі можна викопати, будемо так казати, яму, також огородити її, розчистити і, звичайно, там розпалювати багаття. Ну, а по закінченню вже пікника свого, да, або залити добре водою, або взагалі прикопати землею. Обов'язково необхідно дотримуватись, щоб зверху не було сухого гілля, щоб, якщо буде дуже великий вогонь, щоб він не перекинувся наверх. Через суттєве похолодання гарячу воду киянам поки не відключатимуть. Проведення гідравлічних випробувань тепломереж перенесли на тиждень. А от відновлювати опалювальний сезон у столиці не планують, повідомив Віталій Кличко під час виїзної наради. Водночас мер звернувся до енергетиків, аби ці не зволікали з ліквідацією розкопок після аварії на мережах. Київенерго має надати очільникам районів карту таких розриців. Вони ж, своєю чергою, повинні її перевірити. Обращайтесь к Киевэнерго. Договоренности полностью есть. Должны быть в короткие сроки устранены полностью все недостатки. Все разрытия должны быть ликвидированы. Положен асфальт, чтобы в нормальном состоянии территория, которая находится в ответственности районов, была приведена. Будівлю театру на Подолі очікує експертиза. Робоча група нині працює над вирішенням подальшої долі споруди. Як повідомив керівник апарату КМДА Володимир Бондаренко, фахівці зупинились на двох експертизах. Це містобудівний аналіз, який покаже, що можливо було побудувати на вказаній земельній ділянці, та експертиза проєктних рішень. Дві організації погодилися провести їх безкоштовно – Національна спілка архітекторів України та Інститут генерального плану міста Києва. Понад 23 тисячі пацієнтів записалися на прийом до лікаря через онлайн-систему з початку експерименту. Запроваджена наприкінці минулого року програма онлайн-реєстрації нині працює у Подільському районі. До кінця року можливість такого запису планують розповсюдити по всьому місту. Онлайн можна знайти інформацію про медиків, години прийому, адреси лікарень і, власне, записатися на прийом. Якщо ж доступу до інтернету немає, можна звернутися до контакт-центру. В майбутньому перелік можливостей програми та її функції планують розширювати. Це сервіс для пацієнтів, який дає можливість записатися до лікаря на визначений час і не стояти в черзі, дає можливість знайти свого дільничного або сімейного лікаря прямо в інтернеті. А для лікарів вона дає можливість вести прийом пацієнта в електронному вигляді, бачити свій розклад, хто коли записався, вносити не в паперову форму дані, а в електронну, щоб згодом пацієнт у своєму кабінеті міг їх побачити. На цій програмі буде розроблена запис, або там буде електронна черга для запису на діагностику, для проходження МРТ, для проходження КТ. В зручний час, якщо це потрібно самому пацієнту, грубо говорячи, без призначення, і лікарі не можуть записатися, якщо там в когось є така потреба, або безпосередньо по рекомендації сімейного лікаря. Влітку у столичному гідропарку відкриється безкоштовний кінотеатр для пенсіонерів. Передбачається, що він стане першим хабом на відкритому повітрі для людей похилого віку. На реконструкцію закладу місто не витратить жодної копійки, інвестує бізнес. Там проводитимуть майстер-класи і освітні програми, буде зона сімейного відпочинку, платформа для знайомств, спілкування людей поважного віку. Кінотеатр запрацює вже на початку червня. Гроші місто Київ витрачати на цей проект не буде. Цей проект фінансується за рахунок меценатських коштів, тобто те, що ми називаємо спільно кошти. Ось такі новини маємо на цю годину. Більше добірку не пропустіть вже о 9:00. Надалі Ранок по-київськи готові продовжити з вами бадьорі. Та, як завжди, усміхнені Катя та Денис. Як завжди. Дякуємо тобі, Саша, за твої позитивні новини. Чому ти не дякуєш Саші? Ти вирішила, як я роблю. Дякуємо тобі, Сашечка, за добірку свіжих та актуальних новин цього дня. Подякував, все добре. Так, молодець. Тебе чекаємо вже менше, ніж за годинку, а з Денисом я поговорю, щоб він наступного разу не зволікав. З Денисом я поговорю. Домовились. Я своїми дяками. Зустрінемося о 9:00. Побачимось. Що ж, далі говоримо про бостонський марафон та презентацію книги Шолома Алейхема. Також зачепимо тему допомоги незахищеним верствам населення міста, тож залишайтеся з нами.
Отже, у нас, як завжди, як ми вже повідомляли вам, щора у нас сьогодні традиційний розіграш. Переможці отримують запрошення на екскурсію від сайту «Київський кот» столичним метрополітеном. Отже, чи готові ви дізнатися усі цікавинки підземки? Тоді запитання для вас, яка вулиця зображена на світлині? До речі, більше про цю та інші цікаві екскурсії ви можете прочитати на сайті «Київський кот». Ну, Київ-кот.ком.ua, так. Потім, поки ви дивитеся фотографії, поки у вас є така можливість, телефонуйте нам 223-09-71. Ми чекаємо на ваші телефонні дзвіночки. Це дуже популярно, до речі, також вулиця, як я як завжди роблю невеличкі підказки, дуже така цікава вулиця. Сказати, де, в якому районі, чи ні, не казати? Не кажу. Ще ні. Хочу вам допомогти. Вчора, диви, як Катя. Швидко. Буквально Правильно. Пройшло дві хвилинки, хай, і нам вже зателефонували. Тобі шкода запрошення, скажи мені. От Катя хоче сама я забрати. Я хочу, щоб людям було цікаво. А так людям не цікаво. Молодець, Катя. 223-09-71. Що за вулиця була зображена на світлині? Отже, у мене знову дивні новини. Ну, як завжди, в принципі. Інших не буває. Користувач YouTube під ніком BO опублікував відео того, як волонтери Бостонського марафону з допомогою мотузок і показчиків переводять людей через дорогу. На ролик звернули увагу користувачі форуму Reddit. Через те, що учасників дуже багато, їх потік не припиняється, волонтерам разом з регулювальниками довелося придумати систему, про які спортсмени і пішоходи не стикалися. Ну, так, ти знаєш. Це хороша система, серйозно. Не знаю, до речі, чи як переходили вулицю жителі Києва, коли був у нас напівмарафон. Ти знаєш, я коли у нас був напівмарафон не цього року, а минулого, здається, я працювала тоді ще з журналістом, і насправді не знаю, як пішоходи, але водіям довелося дуже-дуже-дуже недобре, тому що територію огородили, куди проїхати можна, об'їхати, не сказали, і це було, ну так, це важкувато. Жахливо. Загалом, у нас є дзвінок в нашу студію. Доброго ранку. Доброго ранку. Як вас звати? Вас? Мене звати Арина. Дуже приємно. Отже, що за вулиця була зображена на світлині? Вважаю, що це колишня Червоноармійська, а зараз Велика Васильківська. Ні, на жаль, ні, не угадали. Не зовсім так. Тим не менш, давайте ще раз ми покажемо світлину нашим телеглядачам, щоб уважніше роздивились її. 223-09-71. Зараз ми покажемо, знову ж таки, згадуйте, заходьте в інтернет, дивіться. Ось, бачите. Давай, підказку. Так. Давайте, я роблю підказку, знову ж таки, це центр. Не знаю, казати, який район чи не казати. Не кажи. Не кажу, знову ж таки, який район, ти не бачите. Зараз ти всі підказки зробиш і все. Це центр, також це відома вулиця дуже. Це така широка вулиця, хочу сказати. Так, ну що, треба ж казати, що вона широка. Вулиця. Ну, справді, це широка такі, вулиця. А, так це широка, це широка вулиця. Справді, зрозуміло, я то думав. Це центральна частина нашого міста. 223-09-71. Телефонуйте, ще у вас є час, аби виграти запрошення на Київський кот. Ось так. Сьогодні світловий день триватиме 14 годин і 4 хвилини, і щодня потрошечку додаються ці прекрасні сонячні хвилини, якби тільки сонце світило трошки-трошки більше, тому що насправді зараз його не видно. І коли виходиш на вулицю в поганому настрої, а там сонечко світить, одразу всі проблеми, негаразди, відступають, з'являються оптимісти, бажання діяти. Отже, якщо у вас поганий настрій, ловіть яскраві промінчики, і все буде добре. А якщо за вікном до що ви завжди можете зігрітися завдяки ранку по-київськи або жовтій парасольці. Жовтій парасольці? Яка буде нагадувати про сонечко, а чому мені? У мене така є. Я здивувався. У мене така є. У мене така є. Молодець. Ми тебе зв'язуємо ранку по-київськи, вітаємо з цим. Отже, щодо температурних рекордів, то 20 квітня, 20 квітня 17-го року, тобто сьогодні може стати найхолоднішим днем. Ось так, сьогодні маємо рекорд. За статистикою синоптиків, холоднішим 20 квітня було в 79-му році. Тоді градусник показував 4,7 градусів морозу. Сьогодні на Закарпатті прогнозують 5 градусів з позначкою мінус. Тому мешканцям цього регіону точно треба кутатися у теплі ковдри, вдягати шапочки і шалики. А от найтеплішим цей день був в 1920 році. Тоді за вікном було майже літо. І ртутний стовпчик показував трохи більше, Катюша, увага, 26 градусів тепла.
Ось так. Отже, давайте поглянемо на мапу нашої держави детальніше і поговоримо про погоду у всіх регіонах нашої держави. Отже, захід. Захід сьогодні знову перебуватиме у полоні негоди. Зима ніяк не хоче відступати. Протягом доби тут падатиме дощ та мокрий сніг. Температура повітря у день 7 градусів тепла, вночі місцями до 5 градусів морозу. Ось так. На півночі нашої держави погода не буде такою суворою. Час від часу хмари набігатимуть на небо, але опадів не передбачається. Температура повітря у день плюс 8 градусів, уночі приморозить до 3 градусів із позначкою мінус. Щодо сходу нашої держави, то Харківська, Донецька та Луганські області, мешканців цього регіону сьогодні очікує хмарний та вітряний день. Але ви завжди можете насолодитися затишком нашої програми, тому набирайтеся позитиву зранку по-київськи, щоб ваш день був яскравим. Температура повітря в день плюс 9 градусів, уночі місцями 3 градуси морозу. Щодо півдня, на півдні у цьому сонячному краї сьогодні пануватиме негода. Синоптики прогнозують дощовий день, але навесні дощі благодатні. Завдяки ним усе швиденько розквітає. Температура повітря протягом днини 8 градусів тепла, уночі ртутний стовпчик покаже 5 поділок вище нуля. І щодо столиці, Київ сьогодні буде сонячним, а тому, якщо маєте нагоду прогуляти стародавніми вуличками нашого міста, скористайтеся нею обов'язково. Температура повітря в день 9 градусів тепла, а вночі ртутний стовпчик покаже 2 градуси морозу. Що ж, у нас є, до речі, телефонний дзвінок в нашу студію щодо світлини з вулицею нашого міста. Доброго ранку. Доброго ранку. Як вас звати? Юрій. Пане Юрію, дуже приємно. Отже, що за вулиця? Яка вулиця була зображена на світлині, яку ми вам показували? Ну, мені здається, що схоже на Кіквізу. Що, Катерино, скажіть мені, будь ласка, ви абсолютно... Це абсолютно твої правильно. Підказки, бачиш? Це все мої підказки. Це вірна відповідь, так. Ви перемагаєте, ви отримаєте запрошення від сайту «Київський код», метрополітеном нашого міста. Вітаємо вас з цим, щоб дізнатися, як отримати ваш подаруночок. Залишайтеся на зв'язку з нашими редакторами. Загалом, дякуємо вам, що дивитеся ранок по-київськи. Завтра на вас очікує також новий розіграш, нових запрошень на нові екскурсії нашим містом. Залишайтеся ранком по-київськи. У нас ще багато різноманітних цікавинок для вас. Держкіно України презентувало трейлер повнометражного художнього фільму «Мир вашому дому» режисера Володимира Лерта. Картина знята за п'єсою радянського автора Григорія Горіна «Поминальна молитва», яка заснована на розповідях класика єврейської літератури Шолома Алейхема. Варто відзначити, що п'єса йде у багатьох театрах Східної Європи більше 30 років. «Мир вашому дому» знімали в історичних місцях біля Києва, а у деяких кадрах можна впізнати Пирогову. Ну, чесно тобі сказати, бачив я цю виставу в театрі Франка ще коли був живий, скажімо так, істотна постать, неймовірна постать для українського театру Богдан Сильвестрович Ступка. Бачив її у своєму альма-матер Карпенка Карого, і чесно, я якось не можу, ну, для мене не в'яжеться якось такий сюжет, бо там дуже глибокий сюжет. І там сюжет дуже серйозний, і справді він дуже такий важкий, скажімо так, з таким веселим трейлером, як я бачу зараз на екрані. Ну, тим менш подивимось, чекатимемо загалом на такий фільм. Я бачу, Тев'є має дуже цікавий образ. Тут так само, як кажуть, тягнемо, як він казав, у виставі, у п'єсі. Ну, подивимось, буде цікаво. Я думаю, загалом думки, ну, цікаво буде на це подивитись. Загалом також сьогодні знаємо, що презентують книгу Шолома Алейхема «Тев'є молочник». Деталі дізнаємося нашої журналістки Юлії Герасько. Юлічко, тобі слово. Шалом алейхем, мир вам і вашому дому, скажу я вам. А вже сьогодні відбудеться презентація дійсно повісті Шолома Алейхема «Тев'є молочник». Більш детальнішої інформації, що цікавого та о котрій годині можна прийти і насолодитися цією презентацією, мені розповість і вам також Володимир Розумний. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Я радий вас вітати і всіх глядачів. Сьогодні 18.30 на вулиці Лисенка, 3, в магазині «Є» відбудеться презентація книжки Шолома Алейхема «Тев'є молочник». Це перше видання цієї книжки у повному обсязі. Справа в тому, що раніше останній розділ цієї книги не друкувався із таких ідеологічних міркувань. І це вперше буде представлено. Та, але не
Але не тільки цим, скажімо так, особливе це видання. У попередніх виданнях було дуже багато купюр. Той попередній переклад, він, в принципі, непоганий, але там дуже багато матеріалу було знято, такого справжнього, такого автентичного, які говорять про, власне, духовне життя єврейської сім'ї, єврейського світу, єврейську культуру. І тут, от вперше, це все піднято. Справа в тому, що перекладали, ми б не взялися, наше видавництво не взялося б за цей переклад, тому що це надзвичайно відповідально, це дуже відповідома така робота. І потім тут, я б сказав би, таке, тут така дотична лінія двох культур. Українська культура і єврейська культура, яка надзвичайно делікатним. А цей переклад здійснений центром дослідження культури східноєвропейського єврейства. І там є така людина, дуже освічена, Леонід Кушлевич Фінберг. От якраз під його керівництвом здійснена ця робота. Ну, а вже там технічна робота, підготовка до другого, редагування і так далі, це все здійснило вже видавництво «Знання». Там... Олега, хочу показати, що маю ось таку книжечку вже поруч з собою. Дійсно цікаво, прикладалися зусилля для того, щоб все ж таки українці змогли насолодитися і прочитати, і побачили світ. Та є молочна книга Шолома Алейхема. Сторія. Що ж, дякуємо тобі, Юлічко, дякуємо вам, пане Володимире. Я ж нагадаю про презентацію книги «Шолом Алейхема. Тев'є молочник», розповідала наша Юлія Герасько. Лист, у якому Ернест Хемінгуей зізнається у коханні актрисі Марлен Дітрих, виставили на аукціон. Наразі лот оцінюється у $30,000, і піде він з молотка 4 травня. При цьому нобелівський лауреат і актриса не перебували у любовних стосунках. У своєму листі Хемінгуей пояснюється тим, що вони стали жертвами неодночасної пристрасті. Однак, попри те, у своєму листі він все ж зізнається Марлен Дітрих у коханні. Будь ласка, знай, що я завжди кохаю тебе. Іноді я забуваю про тебе. Як забуваю і про те, що моє серце б'ється, але б'ється воно завжди. Про те ж, які скарби приховує у собі літературний Київ, дізнавалися наші колеги з прогулянок містом. Увага на екран. А що б здавалося слова? Слова та голос – більш нічого. А серце б'ється ожива, як їх почує. Писав Тарас Григорович Шевченко. Прогулянки містом запрошують вас до літературного Києва. Ми розпочали нашу прогулянку з саду купецького зібрання. Його історія почалася у 1882 році. Навколо висадили парк, побудували літній клуб, сцену і театр. Ми з вами знаходимося в саду купецького зібрання. Скажіть, а що ж раніше знаходилося на цьому місці? А от іменно на цьому місці, тільки холм був повыше, знаходилось дуже цікаве сооружение, дерев'яне, построєне в такому русском стилі з шатрами. И вы знаете, оно очень оригинально называлось. Оно называлось «Вокзал». Конец 19-го, начало 20 века вокзалами или воксалами назывались сооружения, где проходили различные вечера. Танцевальные, тематические. Сюда публика приходила отдыхать и развлекаться. Так а чему же оно тогда мало такую назву? Вообще это все пошло из Англии. По фамилии женщины, которая, в общем-то, придумала все эти мероприятия. Ее фамилия была «Воксал». У нас здесь место было модное. Чим ми хуже. В ті часи на місці цієї сцени була інша. І називалася вона «Мушля». На ній проводилися симфонічні і камерні концерти. Виступало багато знаменитостей того часу, в тому числі Шаляпін і Собінов. Константин Паустовский писал, что оркестр сидел на сцене, сцена освещалась, а зрители сидели в темноте. Особенно я любил пасмурные вечера, когда в саду было мало людей. И казалось, что оркестр играет только для меня и для дамы в широкополой шляпе, которая каждый вечер приходит послушать музыку. Это было знаково для Киева конца 19-го, начала 20 века, концерты в саду купеческого собрания. А потом на стали тяжелые времена, и об этом пишет Осип Мандельштам. Как по городу Киева вия, ищет мужа, не зная, чья жинка, и на щеки ее восковые ни одна не скатилась слезинка. Не гадают цыганочки кралям, не играют в купеческом скрипке. Если замолчали скрипки в купеческом саду, значит, в городе происходит что-то страшное. Но все проходит, и опять здесь зазвучала музыка. Только уже не в купеческом саду, а в пролетарском.
15 серпня 1930 року пройшов концерт відомого піаніста Генріха Нейгауза. Отож, якщо ви хочете дізнатися, яку новину отримав музикант після концерту, який пам'ятник не любив Тарас Шевченко, та як відома українська колядка «Щедрик» завоювала весь світ, дивіться сьогодні о 20:30 «Прогулянки містом». Стати відомою моделлю у 80. Це не вигадка, це реальна історія польської пенсіонерки Хелени Норович. Колись вона була театральною актрисою та після того, як вийшла на пенсію, не могла знайти собі заняття до душі, аж поки її подруга не розмістила фото Хелени в інтернеті. Уже далі була співпраця з дизайнерами, ось у свої 82 вона вперше вийшла на подіум і тепер не сходить з обкладинок модних глянців. Жінка всім своїм виглядом демонструє, що зморшки і сивина – це красиво. Та її випадок не єдиний. Зокрема, у нас в Києві подібних прикладів теж є достатньо. Про них і поговоримо з головою благодійної організації Тіною Михайловською. Доброго ранку. Доброго утра. Отже, хотілося розпочати з крайньої новини. Вчора буквально ми анонсували, що відкривається безкоштовний літній театр для пенсіонерів. Давайте розкажемо нашим глядачам деталі про нього, де він відкриватиметься і, можливо, як прийшли до такої ідеї, бо це цікаво. Это летний кинотеатр для пенсионеров Киева. Он будет открыт уже в конце июня в Гидропарке. Мы занялись реконструкцией старого летнего театра, который был заброшен, но он идеально подходит для тех задач, которые мы поставили перед собой. Мы называем этот проект летним кинотеатром, но на самом деле это мультифункциональная площадка для людей пожилого возраста и семейного отдыха. Там будут проходить спектакли, обучающие мастер-классы, дневные занятия по йоге, театральные постановки, различные танцевальные вечера. И по вечерам, уже когда будет достаточно темно и зона сумерек наступает, мы будем включать кино. Это будут разные фильмы, это будут ретроспективы, они смогут увидеть свои старые фильмы, любимые на большом экране, а также новые современные фильмы, которые не так давно были в прокате, и которые, возможно, они не видели или не помнят, или не знают. У нас есть единственный критерий в отборе фильмов, они должны быть позитивными, вдохновлять и... Круто. А чем может пропонувати, можливо, пенсионеры какие-то фильмы, которые бы они хотели? Да, безусловно. Ну, в любом случае, это экспериментальный проект в Киеве и в Украине. Подобных проектов не было, поэтому после открытия мы четко поймем, чего они хотят, что их интересует, что им нравится больше, что меньше. Это в любом случае еще очень активная публика, поэтому они будут непосредственно участвовать в жизни этого проекта. И, конечно, мы будем ориентироваться в составлении программы именно на них, на их интересы, на их пожелания. А эти занятия будут там бескоштовные? Да, да, это полностью благотворительный, бесплатный проект. Никакая коммерческая деятельность на этом объекте вестись не будет. Вы сказали про то, что люди летнего віку, они очень активные. Чим вони ще займаються, поки літнього кінотеатру ще немає, поки погода у нас не дозволяє? Так. Наша организация предлагает, мы вообще были задуманы как проект, который поможет людям пожилого возраста найти новые знакомства, социализироваться и быть частью современного, динамичного, развивающегося общества. Поэтому помимо адресной помощи и медикаментов, и такой очень необходимой для них, мы организовываем очень много обучающих программ. Это курсы компьютерной грамотности, которые у нас всегда заполнены. И пенсионеры... Так, в Европе они очень популярны. Они очень популярны и у нас. Безусловно, все эти курсы, они пользуются невероятной популярностью, все наши группы всегда заняты, и даже набор на будущее расписан уже там на полгода. Курс английского языка. Это поразительное открытие, очень высокое. Сейчас мне станет сором. Да. Все готовятся для Евробачення просто. Мы когда запускали пилотный курс английского, мы переживали, насколько хорошо могут учиться пенсионеры, как легко им будет. Они показывают сумасшедший результат, и настолько хочется общаться. У нас есть такой прекрасный, великолепный пенсионер, который в прошлом был астрофизиком, ему не с кем поговорить на свою профессиональную тему, поэтому он записался на курс английского, чтобы с преподавательницей английского языка говорить про устройство Вселенной. Английскую мову. Профессийную лексику, это дуже цікаво. Да, вот как бы там сумасшедший результат по обучению, они нас просто удивляют. Иногда самому стыдно, что мы тратим время на такое прекрасное занятие. Это различные оздоровительные программы. У нас очень давно проходят курсы для йоги, для
терапия не специально разработана для пенсионеров, поэтому можно не переживать о том, что что-то пойдет не так, например. Различные бьюти-мастер-классы, как готовить косметику по уходу за собой в домашних условиях, по диетологии, как ухаживать за собой, исходя из тех потребностей или тех возможностей, которые у них есть. Понятно, что мы стараемся дать им ту информацию, и, которую они могут использовать в повседневной жизни, потому что ж девочка в любом возрасте остается девочкой, и ей хочется ухаживать за собой, быть красивой, и продолжать нести свою женственность. Загалом охочих багато? Очень. И они очень разные. У нас в целом активности очень разные. Каждый пенсионер и каждый человек может найти что-то для себя. Это литературные вечера, где они собираются по четвергам, пьют чай, читают стихи, знакомятся. Это танцевальная площадка в гидропарке «Жизнелюб», в которую за выходные посещает, несмотря на сезон, весна, лето, осень, зима, 600-700 человек. Это самая большая на сегодняшний день площадка в Киеве, где знакомятся, заводят отношения в возрасте 93 лет, расстаются в этом возрасте, встречают новую любовь, на переживания, ищут свою судьбу, находят. В общем, это очень такое драматичное место. И куда нам, молодым, мы когда приходим туда и наблюдаем все эти истории, мы понимаем, что времени нет, и что после 50 и 60 жизнь не только не заканчивается, она где-то в этом возрасте только начинается. До речі, також важлива тема. Пам'ятаємо, і наші журналісти вивчали цю тему, і ми з 10 березня на Подолі в Києві працювала така ініціатива «Обід без бід». До речі, у нас є відео, можемо його переглянути наразі і обговорити таку ініціативу. Загалом, як прийшли до такої ініціативи, як виникла ідея її? Помимо всех развлечений, которые и всех образовательных программ, мы понимаем, что ситуация в стране такая, очень много людей нуждается в банальных вещах, например, в еде. И огромное количество пенсионеров, людей пожилого возраста сейчас находятся на улицах по разным причинам. У кого-то случились какие-то неприятности, махинации с жильем, этого очень много. Кто-то остался просто на улице. У кого-то банально не хватает денег на еду, потому что вот у нас есть одна пожилая пенсионерка, у которой двое детей-инвалидов, она со своей пенсией их лечит, они лежат и прикованы к постели, и ей не хватает просто банально самой покушать. Поэтому нами было принято решение, что мы организовываем такие пункты бесплатного питания, в первую очередь для нуждающихся пенсионеров, но в целом мы кормим всех. Это и бездомные люди, иногда к нам приходят переселенцы и те, кто нуждается в еде. Первый пункт работает на Подолю, он работает 6 дней в неделю, кроме субботы. В субботу в этом же сквере находится другая инициатива «Помоги бездомному», которая точно так же кормит людей. Поэтому в этом месте можно покушать 7 дней в неделю абсолютно. Также мы в этом пункте раздаем еду, медикаменты, необходимые вещи. Мы записываем все потребности, связываемся с волонтерами, кто-то приносит вещи. Люди еще могут пропонувати, точнее, говорить, что им самое потребно. То есть мы задумали эту точку как такой пункт, куда они всегда могут прийти, сказать, что им нужно кроме еды. И мы подключаем волонтеров, оповещаем, находим партнеров, которые предоставляют или медикаменты, или вещи, или то, что им нужно. Такие пункты будут, мы надеемся, что к осени открыты в 6 районах, и за год будет в каждом районе подобный пункт. Как загалом кияни можуть доєднатися до тих ініціатив, які у вас є, і там пропонувати свою допомогу? У нас є страничка в Фейсбуці, дуже активна, «Жизнелюб». У нас є сайт www.happyworld.com.ua. Там є всі контакти, з нами можна зв'язатися в будь-який момент і підключитися к будь-якій з наших ініціатив, їх дуже багато. Чи є там та допомога, яку ви потребуєте наразі? Да. Актуальна інформація, вона обновляється ежедневно, всі об'явлення є, так о нас люди, собственно, знають і підключаються к нам. Цікаво, чи активно долучаються кияни до допомоги іншим? Взагалі, от, що стосується точки питання, ми задумали цей проєкт як примір взаємодійства жителів одного району, тому що всю їду, яку ми отримуємо, предоставляють ресторани Подола. Кожен день вони готують перше, друге, іноді приносять десерт. Всі волонтери – це теж в основному жителі Подола, які тратять в районе, які займають свій час. То есть это бизнес района, который находится там, это жители района, которые находятся физически там или работают, или офисы, которые тратят в день не так много времени, у волонтеров это занимает час-полтора, ресторанам тоже достаточно просто раз в неделю приготовить какой-то незначительный для них объем еды. И вот это и есть такой наглядный пример
пример эффективного взаимодействия жителей одного района. То, что делаем мы координируем всю работу, находим все возможности, следим за безопасностью и за тем, чтобы все было обеспечено, функционировало. Мы обучаем волонтеров работать с этой аудиторией. Она не всегда простая, конечно. И вот так же мы будем открываться в каждом районе. Тіна, дякуємо вам так за те, що завітали до нас. Давайте будемо соціально активними. Я закликаю не лише бізнес, а й всіх киян. Звичайно, дякуємо вам за розмову. Нагадаю про соціальні проекти для малозабезпечених груп населення. Ми говорили з головою благодійної організації Тіною Михайловською. Що, згодом повідомимо про битву дрона і людини, столичні затори та гороскоп на сьогодні. Ближче до 9-ї розкажемо про секретні подорожі. Будьте з нами. Повертаємося в студію ранку по-київськи. Дякуємо, що залишаєтеся разом із нами. Катюшок. Так. Знову тобі немає слів, так? Отже, мені цікаво, чи маєш дрон вдома? Чи безпілотник якийсь цікавий, можливо? Взагалі, як ставишся до прогресу? Ти знаєш, це складно повірити, але буквально сьогодні, коли ми їхали на роботу, ми з Олександрою Роздорожною розмовляли на цю тему. Але мені здається, що дрони просто захопили чоловіче населення планети. Бо це круто, не знаю. Жінки до них, мені здається, зовсім ніяк не ставляться, тому що я не розумію, чим дрон відрізняється від літачка на радіоуправлінні, але ну ось чоловіки просто в захваті від цього, і коли зайти до магазину іграшок, вони просто така, знаєш, куча чоловіків стоїть біля одного якогось дрона, і всі такі купи мені, купи. Це ж дрон, не знаю, до речі, у мене було день народження минулоріч, здається, так, минулоріч. Так, у мене минулоріч був день народження. Ну, я ж про те, що минулоріч мені подарували гелікоптер маленький. Це ж так круто, коли ти дорослий чоловік, і у тебе і так мені серйозний, справді потрібен гелікоптер, бо це ж круто. Ну, всі хлопчики з дитинства про це мріють. Щодо гелікоптера, загалом люди деякі бояться такого стрімкого прогресу і дронів. Про що я? Чоловік потрапив в об'єктив камери, встановленої на безпілотник. Він почав тікати від пристрою, що літає над його головою. На відео видно, як чоловік намагається зникнути з поля зору дрона, який більше схожий на літаючу тарілку з інопланетними істотами. Благо, поруч знаходиться міні-парковка. Ось там цей чоловік і сховався на якийсь час. Але потім він став імітувати стрілянину з автомата. Зараз ви це побачите. Слухай, ось так. Я розумію чоловіка, тому що і гранату кинув в нього якийсь серйозний чоловік. Я розумію його, бо не всі, знаєш, пенсіонери, наприклад, вони звикли до такого. І справді, виходиш ти на вулицю за хлібом, за молоком, і тут щось над тобою. Бачиш, він намагається пристрілити. І щось літає над твоєю головою. Бачиш, він покинув всі починання і просто пішов. Мені шкода цього. Тобі смішно з дрона. Я тобі розкажу іншу ситуацію. Зараз на мене образиться моя мама. Але була ситуація, не моя. Коли ми знаходилися в гостях, це був вечір, і вона стояла на балконі, збігає і каже, йдемо, я тобі щось покажу, йдемо. Я виходжу на балкон, кажу, що тут? Вона каже, дивись, бачиш, світиться щось у небі. Я кажу, бачена. Це інопланетні якісь істоти, це за нами прилетіли з іншої планети. Кажу, мама, це просто китайський фонарик, який запустили в небо. Тому... Ну, я також плутаю її. Мама, пробач. Все нормально. Але ось так. Головне, щоб не дрони, щоб ти не стріляла в нього. Якщо ти побачиш дрона, не лякайся, все нормально. І не стріляйте в нього, я вас благаю. Продовжуємо наш ефір. Цікаві, прості, а головне корисні. Саме такі уроки української мови від нашої колеги Анни Чередниченко. Отож, нові правила у її викладі вже за мить. Увага на екран. На дворі вже зовсім тепло, ще трошки і можна буде рушати з наметами в похід, наприклад, у гори, дихати гірським повітрям, чи, може, гірничим. Давайте з'ясовувати. Маємо 4 дуже схожі між собою слова – гірський, гірничий, гірницький і гористий. Насправді вони позначають зовсім різні поняття, але чи знають про це кияни? Слова «гірський», «гірничий», «гірницький» і «гористий» позначають одне і те ж. Це я не знаю, гірницький, що це. А «гористий»? Ну, «гористий» – це «гарістий» там. Гірницький.
получилось? Гірнич, это село какое-то, не знаю. Гірницький. Гірницький. Ну, то же самое, что и Горный. А Гірницький? Я даже не знаю, это, наверное, не звідси, слово це з другого, мабуть. А Гористий? Гористий? Ну, Гористий – це, значить, то ландшафт. Тільки не кавказькі гори, допустим, українські такі пологи, як і по Яремчі. Гористий? Ну, не знаю, затрудняюсь так трошечки. Не будемо вас більше плутати і просто зараз пояснимо, у чому ж різниця. Запам'ятати дуже легко. Отож, гірський – це прикметник, що утворився безпосередньо від слова «гора» і пов'язаний з горами. Росте в горах чи живе в горах. Наприклад, гірська сосна, гірський хребет, гірська стежка, гірський орел нерухомо завис у піднебесі. Гірничий – це той, що пов'язаний з вивченням, використанням, видобутком, корисних копалин. Наприклад, гірничий комбінат, гірничий інститут. А от гірницьким можна назвати все, що стосується гірника, людини гірничої професії. Скажімо, гірницький край, гірницька хатина, гірницька родина. І на завершення розкажемо, який же це гористий. А гористий – це той, що вкритий горами. Наприклад, на горизонті з'явилась гориста місцевість, або гористий берег. Отож, йдемо в похід у гористу місцевість вивчати гірницькі звичаї і дихати гірським повітрям. І тільки так. Вивчайте свою мову, вона надзвичайно багата і прекрасна. І все буде Україна! Отже, на годиннику 8:45 і у цей час традиційно в нашому ефірі говоримо про ситуацію на автошляхах міста, про найбільш завантажені вулиці та затори. Розкажу просто зараз. Яндекс.Пробки показують 5 балів у столиці, рух дуже щільний і пропоную для початку поглянути на переправи. Московський міст на правий берег 8 балів за повідомленнями Яндекс.Пробки, міст метро 5 балів, трохи краща ситуація, але є деякі ускладнення. Міст Патона теж застряг вже у 8 бальних заторах. Дарницький міст рухається, на диво, дуже вільно, 0 балів на цій переправі, тому можете обирати її для переправи на правий або лівий берег. Щодо ситуації на Південному мосту, там теж утворився вже затор у 8 балів. Бачимо, що трапилося також і ДТП, тому рух ускладнений. Будьте уважними і краще об'їжджайте цю переправу. Щодо тих, хто планує рухатися на лівий берег, там абсолютно вільно, 0 балів, тому можете вирушати у своїх справах, але після того, як подивитесь ранок по-київськи. Щодо заторів у районах міста, вже є деякі ускладнення на проспекті генерала Ватутіна на Троєщині. Також не поспішає там і вулиця Онереде Бальзака. У Дніпровському районі не поспішає Братиславська і Броварський проспект. Щодо Дарниці, об'їжджайте вулицю Євгена Сверстюка і проспект Юрія Гагаріна з бульваром Верховної Ради, тому що там буквально 4-12 кілометрів за годину дуже повільно рухаються автівки. Позняки-Осокорки, не поспішає проспект Миколи Бажана, тому теж краще його оминайте. На Теремках тягнеться проспект Голосіївський, вулиця Андрія Головка і Васильківська вулиця. На Відрадному вже у заторах тягнуться окружна дорога, є ускладнення на вулиці Вадима Гетьмана, проспекті Космонавта Комарова, там буквально 11 кілометрів за годину. Виноградар і Дорогожичі, там є затор на вулиці Данила Щербаківського, не поспішає академіка Паладіна і академіка Щусєва. Також можете втрапити у тягнучку, якщо поїдете вулицею Стеценка. Кирилівська, Мінський проспект, вулиця Семена Скляренка і Оболонський проспект тягнуться на Оболоні. На Подолі вже є тягнучки на набережно Хрещатицькій, не поспішає вулиця Петра Сагайдачного і Костянтинівська вулиця. Вже також є певні ускладнення на Межигірській вулиці, тому об'їжджайте ці шляхи. Краще вирушайте громадським транспортом, насолоджуйтеся містом. В громадському транспорті, до речі, завжди тепло.
тому залишайтеся або з нами, або оминайте вулиці, або з Денисом. Чому ти засміявся? Ми в громадському транспорті завжди тепло. Завжди тепло, там люди дуже близько і щільно знаходяться один до одного, і це завжди дуже позитивно. Особливо, коли ти потискаєшся. Неважливо, продовжуємо наш ефір. Рухаємось далі. Денисе, ти от завжди дивуєшся, коли я... Я просто завжди дивуюся, це хочу сказати. Тебе просто завжди здивоване обличчя. Коли я розповідаю новини про футбол, ось, ти знаєш, я знайшла одну жіночку, яка просто закохана у цей вид спорту. Їй 48 років і все своє життя вона мріяла грати у футбольній команді. І ось нарешті її мрія збулася. Азіз Ай живе у Туреччині і грає у клубі Діар Бакірспор. Бачу, навіть не можу вимовити, де вона грає. Звісно, всі її рідні та друзі були проти такого захоплення, однак одного дня вона залишила все для того, щоб потрапити у клуб, і їй це вдалося. Слухай, ну я шокований загалом. Ну, це круто, бачиш, навіть жінки люблять футбол, це дуже круто. Знаю, до речі, що жіночий футбол стає популярніший і популярніший. І в Україні, до речі, також він стає популярніший і популярніший. Навіть в грі FIFA, ну, футбольна гра, що виходить жінки, кожного здається, року, є жіночий збор. Відбирають у вас улюблений вид спорту. От так, от завжди, бачите, от тільки чоловіки, далі до барбершопів, напевно, вирушать. Я впевнений в цьому загалом. Не впевнена в тому, чи грає наша Ярослава Кудляренко у футбол, та вона точно знає гарні місця у столиці, де можна позайматися спортом просто неба, тож увага на екран. Столицю огортає теплом, і це означає, що не лише спортсмени, а й ті, хто лише хочуть ними стати, починають шукати принагідні місця, де можна підняти тонус м'язів та зарядитися енергією. Це озеро Тельбін. Тут не лише мальовничо, а й спортивно. Для бігунів є 2 кілометри спеціальної траси, ну а для бодібілдерів, звичайно, турніки. Тут і дитячі майданчики поставили. І влітку, коли тепло, то і в озері можна купатися. В основному тут з дитиною, на дитячому майданчику і ось турніки різні. Тут ну, є отака бігова, та можна ще прес покачати. Найулюбленіший – це, мабуть, біг. А от якщо звичайного турніка вашим м'язам вже не вистачає, або ж до березняків дістатися вам далеко, то гідропарк пропонує різноманітні важкі тренажери, корт для занять боксом, а також облаштовані місця для качання пресу. Але займаючись на свіжому повітрі, не забувайте про основні правила тренування. В будь-якому випадку, в будь-якій тренуванні необхідний розогрів, тобто розмінка минут 15-20, да, коли согріваються якраз мишці, зв'язки і так далі. Після чого идет какая-то нагрузка, допустим, в зависимости от того вида спорта, которому человек предпочитает. А потом заминка, опять же, минут 10-15. У цьому тренажерному залі «Просто неба» кияни займаються спортом майже цілодобово у будь-яку пору року. Причина проста – свіже повітря та зручне розташування. Во-первых, потому что тренировки на свежем воздухе, меньше устаю. Во-вторых, я занимаюсь тут уже не первый год. И в-третьих, это бесплатно. Ну а у разі, коли залізотобіг не для вас, можете взяти на прокат велосипед. Коштує він 50 гривень за годину і покататися територією Труханового острова. Тут є спеціальні доріжки не лише для двоколісного, а й для роликів. Катаємося кожні вихідні, так це точно. Тому що тут пішохідна зона, ну, якби задумана, во всякому випадку. Несмотря на те, що машини все-таки заїжджають, але в цілому тут ровний асфальт, пішохідна зона, є можливість безпечно кататися. Заняття спортом на вулиці багато в чому залежить від погоди. Оптимальні умови для тренування, коли сонячно і тепло. Також звертайте увагу і на те, що одягатися потрібно так, аби вам було комфортно. А якщо ви й досі вагаєтеся займатися спортом на вулиці чи ні, то спробуйте хоча б раз. І повертатися в приміщення ви більше не захочете. От скільки разів ви говорили собі, все, на вихідні поїдемо десь відпочивати за містом, а то й взагалі до іншої місцини. А потім переносили свою обіцянку на наступні вихідні і відкладали до відпустки. Щоб такого не трапилося, киянам пропонують новий сервіс поїздок-сюрпризів Україною. Як він працює та у чому ж полягає ось цей елемент несподіванки, розпитаємо у співзасновниці проєкту секретних подорожей Тетяни Косянчук.
Доброго ранку. Тетяна. Доброго ранку. От мене зацікавило одразу, що означає поїздка сюрпризи. Тобто людина не знає, куди вона їде? Так, ви не знаєте до останнього. За день до відправлення тільки ви дізнаєтесь, куди ж саме ви потрапите, у яке гарне і чудове місто України. Круто. Взагалі, як з'явилася така ідея, і чи існують подібні проекти, наприклад, за кордоном десь? Так, власне, звідси ідея і з'явилась. Я побачила такий сервіс в Іспанії, і там вони пропонують такі подорожі-сюрпризи, але літаками і по Європі, з вильотами з Іспанії. Я подумала, поки у нас немає широкого авіасполучення, треба подорожувати Україною і показувати людям міста, які в нас є тут. Ну, це справді, це дуже круто. Хочу сказати загалом, чи довго працювала над реалізацією такого проєкту масштабного? Бо я думаю, що це дуже масштабно, що це важкувато, так? Так, це виявилось масштабно за останні 3 дні. Насправді, ідея з'явилася в січні. У лютому я поділилася нею з моїм співзасновником, з нашим. Ми почали працювати, і от 3 дні назад ми відкрили цей проєкт, нашу сторінку, і вона викликала такий ажіотаж. Ми, чесно, не очікували, що так багатьом людям це сподобається, і буде сотні і тисячі лайків, репостів, розповідей, заявок, і зараз ми намагаємось це все структурувати. Ну так, шерять люди у Фейсбуці. Не боялися? Мені цікаво ризикувати таким чином, тому що, ну все ж, знаєте, як зараз завжди говорять, неспокійний час, і ми намагаємося завжди повідомити своїм рідним, близьким, де ми, як з нами зв'язатися, як нас знайти, а тут секретні поїздки. А це буде сюрприз. От я сьогодні про це думала вранці перед ефіром і дійшла до того, що, можливо, люди втомилися від поганих новин, і їм хочеться якихось хороших і гарних сюрпризів. І, можливо, тому так багато людей відгукнулося на нашу пропозицію і на наш проєкт, я думаю, тому. І, ну, ви за день дізнаєтесь все ж таки, куди ви поїдете, зможете розказати близьким. А відмовитися можете? Від якщо міста? Не подобається, наприклад, так місце, куди їхати. Дізналися, наприклад, поїздка там до Львова. Він каже, та я вже мільйон разів був у Львові, що я там не бачив, я не хочу туди їхати. А тут такий цікавий момент, коли ви заповнюєте анкету, ви вказуєте, які міста не стане для вас несподіванкою. Тобто ви можете відмовитися одразу від якихось міст, і ми вас не будемо туди відправляти. А ось можемо так відкрити, можливо, таємницю, куди їздитимуть люди, що обирають ваш сервіс? За якими напрямками, можливо, ви вже готові надати подорож? Розкажу вам, які критерії відбору міст. Ось ми хочемо почати з невеликих міст, тобто це можуть бути обласні центри, але не найпопулярніші. Наприклад, Житомир, якщо наприклад, Житомир міст може бути. Шевченківоди. Може бути. Це не центр. В майбутньому це може бути і Львів, але ми хочемо показувати не туристичні місця, не тільки туристичні місця, не тільки видатні, але й щось цікаве, оригінальне. От якщо ви їдете в Чернівці, наприклад, буде дуже дивно не подивитися університет, але там є багато інших таємниць, які ховаються у двориках, у вуличках. І в наших рекомендаціях до подорожі, яку кожен учасник отримує, є всі ці місця прописані і розказані про них. Ось, ну, а загалом це не обов'язково обласні центри, а такі маленькі містечка, про які, можливо, ви чули, можливо, і не чули, але там є точно багато цікавого. Зараз вже є якась напрацьована база, куди ви вже готові відправляти людей? Скільки це така? Так, зараз у нас вже близько 10 міст, і ми запускаємося з 15 травня, вже готові відправляти людей. До того часу їх буде близько 15, я сподіваюся, потім ми будемо їх постійно збільшувати, вдосконалювати. Тобто ми відправляємо перших людей, вони дають зворотній зв'язок, діляться враженнями, і ми будемо постійно розширювати так і базу міст, і список рекомендацій, що подивитися, як провести час. Зрозумів, що стартує з 15 травня, я так розумію, перші поїздки, так? Перші поїздки, так. Хоча от ми запустилися за 3 дні, вже більше 20 заявок люди просять раніше, хочуть поїхати вже. Так, вже цікаво. На травневі свята, я так розумію. Так, але на травневі свята дуже складно, на жаль, з транспортом, з готелями, тому що це традиційний час для відпочинку, коли у всіх довгі вихідні, відпустки, і тому з 15 травня ми готові запускати от в секретні поїздки. Для тих, хто хоче вже от з 1 травня десь поїхати поподорожувати, що можете запропонувати або порадити, так, поки сервіс не працює, що їм, де їм, не знаю, відпочити від міста. В Житомирі, всі є в Житомир. Прекрасне місто. Ну, тут цікаво, що ви саме це запитали, тому що я вже кілька років займаюся подорожами і вожу групи в походи, у велопоходи, таким активним відпочинком. І мої друзі втілюють такі ж проекти. От, наприклад, на 2 травневі вихідні, там, в 10-х числах, я везу групу на Волинь, показувати їм там Луцьк, Рівне, різні замки, форти, які там знаходяться. І таких пропозицій, насправді, я коли
заходжу в інтернет, їх дуже багато. Ну і мені здається, що здорово, якщо у вас мало часу або немає змоги поїхати за кордон, поїхати у якесь місто України, це не обов'язково має бути намет, і бо зараз ще холодно, це може бути і готель, чи хостел, але в якихось от таких цікавих містечках, які? Таких подорожей які багато. Які це, до прикладу, які вас особисто вразили, коли ви подорожували Україною? О, в мене насправді дуже багато міст, які я люблю. Одне з останніх вражень, ми їздили в Маріуполь. І так, я насправді не любитель таких промислових якихось пейзажей, але ти приходиш, приїжджаєш в це місце, і атмосфера там, ну, якась неймовірна в маршрутці. Ми запитуємо, як прийти нам до якогось міста, де нам вийти, і вся маршрутка починає вирішувати, як нам краще прийти. Або ми були у парку, вже запізнювались на потяг назад, щоб повертатися до Києва, і запитуємо у двох бабусі, як нам дійти до вокзалу. Вони кажуть, о, ви вже запізнюєтесь, у вас є гроші на таксі? Давайте. Я була дуже вражена, насправді. От, а також я дуже люблю Західну Україну, такі маленькі містечка, селища в Карпатах, багато їх є, Волинь теж. Там є така своя атмосфера така, от не знаю, як передати її таку атмосферу, просто також обожнюю такі селища, це таке, щось таке неймовірне просто. Таке. Так, і важливо там спілкуватися з людьми, відкривати цей інший світ, тому що от кожна подорож, в яку я їду, тобі здається, що ти от живеш в своєму світі, і всі живуть так, а насправді ні, коли ти бачиш інших людей, знайомишся з ними і якось дізнаєшся про них, розказуєш про себе, це дуже збагачує і змінює тебе. Скільки триватиме подорож-сюрприз? Подорож-сюрприз триває 2 дні. Ніч на дорогу, 2 дні ви проводите у місті і ніч назад. Буває, у нас вже є запити і думки, денні переїзди короткі, якщо там з одного міста в інше недалека дорога. Ну, але так само Львів, наприклад, це все ж таки дорога велика. Це якщо з Києва, але ми відправляємо людей не тільки з Києва, а з усіх міст України, нам подають заявки з усіх регіонів, теж це дуже цікаво і дуже нас надихає. От тому є різні варіанти, і люди теж вказують, якщо вони хочуть їхати в день. Ну, це, звісно, в тебе трошки менше часу на місто, але, ну, є просто різні побажання. Ось, але сама подорож у місті, ти знаходишся 2 дні. Чесно, я вже вчора сама теж поки переглядала заявки, я думала над тим, що так, тому з 15 травня, я теж зазвичай так, я відкладаю до останнього. Потім ситуація стає такою ж самою, і я нікуди не їду. Тому подорожуйте, використовуйте для цього будь-яку можливість. Вихідні просто завжди чудово підходять для того, щоб відпочити від місця, змінити атмосферу. Дякуємо вам. Дякуємо. Бажаємо вам успіхів з вашим проєктом. Я ж нагадаю про новий сервіс поїздок «Сюрприз країною» та про те, як він працює, ми говорили із співзасновницею проєкту «Секретних подорожей» Тетяною Косянчук. Далі ж передаємо слово Олександрі Роздорожній, СТН за мить. Мої вітання про найважливіші події цього ранку розповімо вже за мить і почнемо з подій на сході країни. Попри режим тиші, бойовики на Донбасі продовжують обстріли. За минулу добу російсько-окупаційні війська 18 разів відкривали вогонь по позиціях наших бійців. Один український військовий отримав поранення. На Приморському напрямку по захисниках Красногорівки ворог гатив з мінометів калібру 82 мм. Морпіхів у районі Водяного обстрілював з протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. А за озброєння БМП окупанти вели вогонь ще й в районі Широкиного. На Донецькому напрямку, по позиціях у районах Кам'янки та Авдіївки, ворог вів вогонь з гранатометів різних систем та кулеметів великих калібрів. Гранатомети та стрілецьку зброю застосував по захисниках Луганського та Верхньоторецького. На Луганському напрямку з великокаліберних кулеметів були обстріляні захисники Кримського. Незважаючи на збройні провокації підрозділів російсько-окупаційних військ, українські захисники суворо дотримувалися режиму тиші і вогонь у відповідь не відкривали. Міжнародний суд у Гаазі виніс проміжне рішення у справі за позовом України проти Російської Федерації. Росію зобов'язали припинити утиски кримсько-татарської спільноти, відновити діяльність Меджлісу і забезпечити доступність освіти українською мовою. Водночас суд ООН відмовив Україні у затвердженні тимчасових заходів проти Російської Федерації за конвенцією щодо заборони фінансування тероризму. Утім, у вітчизняному МЗС заспокоюють. За словами заступниці міністра закордонних справ Олени Зеркаль, суд визнав логіку України у підході до застосування конвенції, і в Україні є достатньо розуміння, які саме докази треба представляти на стадії слухань по суті, адже це рішення, ще раз підкреслимо, проміжне.
Розширення безпекового співробітництва, співпраця у судовій реформі та запровадження служби фінансового розслідування. Такі питання обговорив президент України під час зустрічі з прем'єр-міністром Великої Британії Терезою Мей. Петро Порошенко подякував за міцну та надійну позицію Великобританії у підтримці суверенітету та територіальної цілісності України у зв'язку з незаконною анексією Криму та російською агресією на Донбасі. А також подякував за ефективну співпрацю з британськими інструкторами, які тренували українських військових. В свою чергу Тереза Мей відзначила важливість продовження політики санкцій по відношенню до Росії як одного з дієвих механізмів спонукання агресора до виконання взятих на себе міжнародних зобов'язань. Що може бути ефективним співпраця в розробці і імплементації законодавства щодо служби фінансового розслідування, яке я дав доручення доопрацювати, внести і зробити це максимально ефективним і некорумпованим, ліквідувавши податкову міліцію. Ми проговорили в співпраці в імплементації судової реформи з урахуванням британських радників, британського досвіду і авторитету британської судової системи. Гарячу воду киянам поки не відключатимуть. Проведення гідравлічних випробувань тепломереж перенесли на тиждень через суттєве похолодання. А от відновлювати опалювальний сезон у столиці не планують, повідомив Віталій Кличко під час виїзної наради. Підбиваючи підсумки опалювального сезону, мер Києва також зазначив, що кияни не задоволені роботою деяких ЖЕКів, тож посад вже позбулися 12 їхніх керівників. Адже, за словами міського голови, лише за останній місяць на гарячу лінію 1551 надійшло майже 300 звернень щодо непрофесійної роботи працівників ЖЕКів. Ну, минуле під час виїзної наради і теми благоустрою та наведення ладу у місті після зими Віталій Кличко наголосив, найближчим часом усі зелені зони, парки і сквери мають бути прибрані та облаштовані. А як взірець навів приклад Оболонського району. Це парк Наталка на Оболоні. Набережна облаштована сучасно, благоустрій, ландшафтні роботи зроблені, зелене насадження, нові тротуари. Тобто європейського рівня ми можемо говорити не гірше, ніж в Європі. Такий парк, де облаштоване освітлення, відеоспостереження, тобто всі ключові вимоги. Протягом наступних 4 років у столиці планують модернізувати Дарницьку ТЕЦ. Там проведуть реконструкцію систем газоочищення та встановлять нові електрофільтри для зменшення обсягу золи, повідомив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. За його словами, технічна водойма, відома як озеро Гарячка, є золошлаковідвалом Дарницької ТЕЦ і несе потенційну екологічну загрозу. Тому у місті ухвалили рішення про його рекультивацію. Як зазначив посадовець, вже розроблений відповідний план дій, а в перспективі ТОВ «Євророконструкція» планує збудувати закритий склад сухої золи. Місто ж контролюватиме виконання цих робіт. До слова, Дарницька теплоелектроцентраль забезпечує теплом та гарячою водою понад 1000 будинків. У нас є стратегічна задача золотвал закрити на протязі 5 років. Ми проводимо реконструкції наших котлов, оснащаємо їх електро- або рукавними фільтрами. В цьому році пілотний проект котел номер 6. В цьому році хочемо побудувати один фільтр. Це дозволить на 30% зменшити розміщення золи на золотвалі вже починаючи з наступного року. Водопровід по вулиці Борщагівській, який проривала цьогоріч вже тричі, реконструюють. На це з бюджету міста передбачено 43 мільйони гривень. Мережа по вулиці Борщагівській споруджена ще в 60-х роках минулого століття. За результатами останньої аварії, яка сталася 16 квітня, працівники Києводоканалу замінили 6 метрів труби. Розпочати будівництво заплановано наприкінці травня, а завершити реконструкцію водопроводу мають за півроку. 31 день до відкриття. За місяць у чаші київського велотреку крутитимуть подалі велосипедисти, а трибуни заповнять глядачі. Поки що тут працюють з бетонною основою віражів. Днями почнуть влаштовувати верхній полімерний шар волополотна. Загальна довжина доріжки майже 286 метрів. Саме таке покриття дозволить приймати змагання не лише міського, але й державного та навіть світового рівня. Перша професійна боротьба відбудеться за кілька днів після відкриття. Нині також тривають роботи у сквері імені Гончара, що поблизу циклодрому. Там оновлять зелені насадження, а під ним капітально ремонтують тепломагістраль. 20 травня під час відкриття роверного стадіону відбудеться і щорічна акція «Велодень». Маршрут учасників 10-тисячного параду передбачає і заїзд на велотрек. Проложені нові сіті, порядка 20 мільйонів гривень. Це і водопровод, і каналізація, і отоплення. Тут раніше труба йшла, отоплювалася. Ось ці всі дома відкритим способом, з не под землей, а над землей. Ну, представьте, какие это были тепловые потери.
А все это ложилось на карман тих людей, которые в этих домах живут. Найкращий велотрек в Україні, він надсучасний, ви бачите, і по обладнанню тут є і відеоспостереження, і Wi-Fi, і кафе, і сквер. Тобто ми підійшли до цього об'єкту комплексно. Тут зроблено не тільки полотно, а зроблена і велошкола. Ми внесли на 23 мая чемпіонат України по юніорам і юношам. И у нас в планах было еженедельно проводить тут разные мероприятия, начиная от беговелов, это маленькие детки 5-7 лет, и заканчивая ветеранскими гонками. Понад 23 тисячі пацієнтів записалися на прийом до лікаря через онлайн-систему з початку експерименту. Запроваджена наприкінці минулого року програма онлайн-реєстрації нині працює у Подільському районі. До кінця року можливість такого запису планують розповсюдити по всьому місту. Онлайн можна знайти інформацію про медиків, години прийому, адреси лікарень і, власне, записатися на прийом. Якщо ж доступу до інтернету немає, можна звернутися до контакт-центру. В майбутньому перелік можливостей програми та її функції планують розширювати. Це сервіс для пацієнтів, який дає можливість записатися до лікаря на визначений час і не стояти в черзі, дає можливість знайти свого дільничного або сімейного лікаря прямо в інтернеті. А для лікарів вона дає можливість вести прийом пацієнта в електронному вигляді, бачити свій розклад, хто коли записався, вносити не в паперову форму дані, а в електронну, щоб згодом пацієнт у своєму кабінеті міг їх побачити. На цій програмі буде розроблена запис, або там буде електронна черга для запису на діагностику, для проходження МРТ, для проходження КТ. В зручний час, якщо це потрібно самому пацієнту, грубо говорячи, без призначення, і лікарі не можуть записатися, якщо там в когось є така потреба, або безпосередньо по рекомендації сімейного лікаря. У національному спорткомплексі «Олімпійський» стартувала друга частина соціального проєкту «Переможці», присвячена спортивній та психологічній реабілітації. Спортивне протезування – головний фокус цього проєкту. На його розвиток підуть гроші, зібрані з продажу спецвипуску журналу «Віва». Організатори зізнаються, обрати 15 хлопців було непросто. Із ними, і з учасниками минулорічного проєкту, за час підготовки стали справжньою родиною. Сама виставка вже в перший день зібрала увагу сотень відвідувачів. Побачити фото на власні очі зможе кожен. Світлини прикрашатимуть залу спорткомплексу «Олімпійський» до 30 квітня. Він направляє, показує, в якому направленні мислі, і як розмишляти, і куди рухатися. Ми інтуїтивно вийшли оттуда, да? Но дійсно є програми, які можуть вивести людей. І, грубо говоря, вот эта вещь, которая здесь происходит, она помогает людям. Жизнь продолжается, надо стараться для других ребят. Спасибо всем, кто создал этот проект «Переможці». Не всі згоджувалися, хтось, для кого це було дуже психологічно важко триматися в кадрі і так далі. І всі дні, проведені на знімальному майданчику, ми запам'ятаємо на все життя. На нашому проєкті вже було 7 весіль і чекаємо вже, будемо чекати дітей. «Київенерго» оголосило графіті-флешмоб. У столиці шукають таланти, аби перетворити сірі і похмурі теплопункти та підстанції на яскраві полотна для муралів. Як повідомляє прес-служба компанії, якщо ви не байдужі до естетики міських вулиць художник, графіті-майстер або просто творча людина і маєте практичні навички нанесення графіті на будівлі, напишіть особисте повідомлення до 24 квітня. В свою чергу «Київенерго» забезпечить художників-волонтерів необхідними матеріалами та інструментами для нанесення малюнків на стіни. Ось такі новини маємо на цю годину. Наступний випуск СТН не пропустіть вже о 13-й. Надалі «Ранок по-київськи» продовжать Денис та Катя. Дякую тобі, Саша, за добірку свіжих новин. До речі, у мене з'явилась ідея. Якщо... Ти не вмієш малювати. Ви ж вмієте малювати? Ми можемо намалювати на одному з теплопунктів. «Ранок по-київськи». Ви ж вмієте малювати? Я допомагатиму, справді. Ти будеш організатором, я так розумію, цього всього дійства. Чому? Я в юності займався графіті, чому малювали, так було цікаво. Тому чому б ні? Як ти багатогранна особистість. Ось так, да, ось такий я. Малювати не вміє, але графіті освоїв. Ти розумієш, Саш? Не знаю, як це поєднується між собою і на що будуть схожі ці малюнки, але... Ось я буду просто спостерігати, бо якщо я почну малювати, то ніхто не зрозуміє, що там взагалі написано. Ні, дивіться, якщо каляки-маляки ось ці вважаються мистецтвом, то ми згодні взяти участь і розфарбувати якийсь теплопункт. Так завжди, я щось пропоную.
Дякуємо тобі, Саша. Приходь до нас завтра рівно о 7:00 і гарних новин на 13:00. Навзаєм, я ж бажаю усім вдалого дня. До зустрічі. Побачимо, Саша. Що ж, а вже далі наша Юлія Герасько розповість про те, де сьогодні відкриється нове футбольне поле. Ось так. Так, опісля чого до нас завітає соліст гурту «Авіатори», заразом режисер Дмитро Тодорюк. Про те, чому змінив музику на театр, дізнаємося вже зовсім скоро. Залишайтеся разом із нами. Катюш, що ж, не можу не розповісти останні новини з футбольного світу. Ось так. Слухай, у нас просто сьогодні весь ефір пронизаний твоїми спортивними. Це правильно, це прекрасно. Отже, сьогодні, 20 квітня, гратимуться другі матчі 1/4 фіналу Ліги Європи. Пара команд мають такий вигляд. Бешикташ-Ліон. Перший матч завершився з рахунком 2-1 на користь французів. Далі йдемо Шальке-Аякс. У першому матчі перемогу святкувала голландська команда 2-0. Також тут очікуємо на вихід на поле нашого співвітчизника Євгена Коноплянки. Далі йдемо Генк-Сельта. Перший матч 3-2 на користь іспанської команди. І центральним матчем стане двобій Манчестер-Юнайтед та Андерлехт. Нагадаю, перший матч завершився нічиєю 1-1. І якщо зараз ще не всі жінки відійшли від телевізора, я маю для них ще новину. Звісно, сподіваємося, що новий сезон стане для українських команд часом перемог, адже, як ми пам'ятаємо, у столиці проводиться фінал Ліги чемпіонів 2018. До речі, до футбольної теми сьогодні в столиці відкривається і нове футбольне поле. Деталі дізнаємося у Юлії Гарасько. Юлічка, привіт! Вітаю, студія. Денисе, питання до тебе. Чи любиш ти поганяти м'яча? Звичайно, ти що? Це ще з дитинства. Нащо ти це запитала? Він зараз буде говорити півгодини про це. Так, ви що, з дитинства ще в дворі. Ну, недаремно я запитала, недаремно. А чи сьогодні у Святошинському районі ввечері буде відкриття красиве? Святкове відкриття нового футбольного поля. Запрошуємо всіх бажаючих. Денисе, і ти також можеш приєднатися. Ну, а більш детальніше, які цікавості сьогодні будуть, нам розповість Володимир Каретко, голова Святошинської РДА. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Добрий день. Ну, розповідайте, де воно, так. Современное футбольное поле, которое находится у нас в Святошинском районе, по Якуба Колоса 23. Это одно из шести полей, которые мы открываем в этом году. На этом поле будут сегодня проведены мастер-классы с нашими известными игроками футбольного клуба «Арсенал». Дети с детско-юношеской спортивной школы номер 25 нашего района проведут здесь товарищескую игру между собой. То есть это поле здесь предназначено для всех желающих. Как для жителей, как для деток, для взрослых, так и для профессиональных занятий. Проводятся тренировки нашей детско-юношеской спортивной школы. Поле современное, искусственная трава, вода, современные фото, то есть мы сделали все по самым современным меркам. Поэтому всех приглашаем заниматься спортом. Мы для этого делаем очень много. Повторюсь, это одно из шести полей, которые мы запускаем. Это современные в нашем районе. Просьба всех подключаться к футболу, к спортивному и образу жизни. Ну що ж, Дениса, маєш таку чудову можливість. Обов'язково, як ми вже говорили, так, ну, серед більшість пропозицій, які стосувалися ну, там, я не знаю, коштів міської влади, куди бюджету витратити участі. Так, бюджету участі, всі, більшість з них були саме направлені на спорт. Тому ми сподіваємося, що і це поле стане улюбленим у мешканців Святошинського району. Про нього нам розповіла Юлія Герасько. І ось запрошуємо всіх відвідати відкриття цього міні-футбольного поля у Святошинському районі. Пограти. Загалом хочемо нагадати, що наприкінці ефіру у нас буде дуже цікаво. Так, ми говоритимемо про український театр. Ось так, тому залишайтеся з нами. Буде дуже цікаво та інформативно. Дмитро Тодорюк – соліст гурту «Авіатор», знаний в шоу-бізі також як театральний діяч. В 2010 році представив сюрреалістичну оперу Франсіса Поленка «Груди Терезії» за мотивами п'єси Гійома Аполінера у Київському муніципальному академічному театрі опери і балету для дітей та юнацтва. Зараз активно співпрацює з незалежним театром «Мізантроп». Деталі про театральну творчість поговоримо з Дмитром вже за мить. Доброго вам ранку. Добрий ранок. Раді вітати в нашій студії.
Навзаєм. Ну і не секрет, що ви стали відомим завдяки гурту «Авіатор». Зараз ви ось трохи розширили свої, не знаю, повноваження, і тепер ви ще й режисер. Загалом, чи збираєтесь повністю відмовитися від... Ні, не збираюсь, тому що, по-перше, все одно це все середовище творчості. І більш того, ну, якби це такі більш публічні, публічна інформація, що я десь режисер, і співак, і актор. Але в мене ще дуже багато всяких там маленьких хобі, які так само пов'язані з творчою професією, тому однозначно ні. Тим більше, що, якби... Досвід шоу-бізнесу допомагає в режисурі, а режисура і співпраця з акторами і в театрах допомагає для концертів. Вони якось поєднуються, напевно. Ну, просто є навички, є якийсь процес, який можна адаптувати і втілювати в тому чи іншому жанрі. І це дуже круто. Насправді, зараз час універсальних людей, тому не скажу, що я універсальний, але тяжію. А як так сталося, що 2010-го ви вирішили, що спробую себе ще Ні, я вирішив це значно раніше. Справа в тому, що я... На початку 2000-х, якщо не помиляюсь. Ну так, да. Я закінчував консерваторію київську як оперний співак і паралельно вступив на музичну режисуру. Тобто я вже тоді відчув, що мені просто мало просто бути актором. І в 2009-му я закінчив музичну режисуру в консерваторії, а в 2010-му вже... Керівництво театру мені довірилось, тому що я прийшов фактично з вулиці, людина з вулиці принесла сюрреалістичну оперу, але керівництво довірилось. Я вам зараз все розкажу. І сказали, будь ласка, става. Потім вона ще отримала київську пектораль, краща музична вистава. Тому, ну... Цікаво, чи відвідуєте сучасний український театр? Як ставитись до нього саме сучасного? Ну, відвідую по можливості, але ви сказали в анонсі, що я запрошений актор театру «Мізантроп». І, в принципі, хочу сказати, що зараз, на щастя, напевно, театр рухається в сучасному руслі. Який ваш улюблений, окрім «Мізантропа», звичайно ж таки? Знаєш, що вам «Золоті ворота» подобається? «Золоті ворота» подобається, точно. Бачите, ви все про мене знаєте. Так що не буду розказувати? Ти тоді розповідає? Стаса Жирков, прекрасний режисер. Що саме вам подобається в його роботі? Ну, насправді, я був приємно вражений тим, наскільки в цій маленькій кімнаті їхнього театру вони її наповнюють енергетикою, наповнюють її смислами. І, напевно, до речі, це один з тих поштовхів, завдяки чому ми все у своєму театрі відкрили камерну сцену. І моя перша вистава, якою ми відкривали цю сцену, це «Бастіен і Бастіена», «Ситком опера». Це, в принципі, опера Моцарта, написана в 12-річному віці. Але я колись її ставив як навчальний процес в консерваторії, а потім я прийшов до неї з зовсім іншим вирішенням і зробив її. Це перша ситком опера в Україні. Тобто я вирішив її назвати ситком. Це комедія ситуації в стилі друзів, в стилі. Тому що одна з умов ситкома – це незмінність місця дії. І, власне, от у нас вся дія відбувається в такому імпровізованому кафе. Дмитре, маємо так відео, кадри. Можете коментувати. Ну, це от Бастіена. Це екстрасенс такий. Чарівник, ну, якби просто такий собі пройдисвіт. З якими проблемами, цікаво, були? Ну, стикалися під час роботи над такою роботою? Проблеми? Ну, може, творчий процес, він завжди нелегкий. У мене, попервах, я щось своє одне придумав. Ми з акторами вже десь приблизно розім'яли ці мізансцени, етюди. Потім якийсь момент я зрозумів, що це все зовсім не туди. Попросив всіх все забути і почав клеїти знову. Серце, головна людина на майданчику, все правильно, так і має бути. Дмитре, ви сьогодні прийшли до нас не сам. Так, я прийшов зі своїми колегами. Колеги і, власне, Дмитра ми запрошуємо до нашої імпровізованого майданчика. І так, просимо вас подарувати нашим глядачам гарний настрій. Ну, це вже тільки до Сергія і до Даші. Так. Я тут уже... Вже час жодана ми.
вдвох вдячний повік, бо найпітливіший він чоловік, бо найпітливіший він чоловік. Ось так. Дякуємо вам. Для мене завжди, коли виступають в нашій студії, я шокований, завжди шокований, тому що ну, це прекрасно. Плюс, окрім театральної тут справи, окрім театральної нотки, тут є ще вокалістична нотка, і це дуже прекрасно. Ну, це, я вважаю, це важче, ніж звичайний театр. Абсолютно, да. Тепер завтра, Денисе, ми будемо так з тобою вітати наших глядачів зранку. Дякуємо вам. Ще хочу сказати дві секунди, що у нас готується дуже цікавий проєкт японської музики. Це насправді дуже для Києва унікальна річ. Да, і так само вона буде відбуватися на камерній сцені нашого театру, тому запрошуємо усіх. Слідкуйте за афішами. Так, стежитимемо обов'язково. Зацікавили нас так сильно. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Дякую. Нагадай про театральну діяльність говорили солістом гурту «Авіатор», режисером Дмитром Туродюком. І що ж, на цьому наш ранок четверга добіг до свого завершення. Натомість бажаємо вам провести весь робочий день у веселій компанії та з гарним настроєм. Ми ж зустрінемось з вами рівно завтра, рівно о 7 годині ранку, щоб дарувати вам заряд позитиву, свіжої інформації та лише актуальних новин сьогодні. І традиційно сьогодні цитата дня від індійського мудреця Ошо. Яка різниця, хто сильніший, хто розумніший, хто красивіший, а хто багатший? Адже зрештою має значення лише те, щаслива ви людина чи ні. Щастя всім нам і до завтра. Па-па.